Святий Боже всемогутній, чуй нас цей благальний час. Ми тебе від серця просим, прости і помилуй нас. Ми тебе від серця просим, прости. Святий Боже милостивий, нас не кинь непевний час, не лиши нас благодаті, спаси помилуй нас, не лиши нас благодаті, спаси помилуй нас. Боже, зглянь світло і діти, молимо тебе всі враз, дай нам свято жити, і з кайдан звільнити нас. Дай нам сили свято жити, і з кайдан звільнити нас. Як без мами та без тата, сироти на все тужить, так без тебе, милий Боже, тяжко у цім світі жить. Боже милий, Боже любий, не лиши в дорозі нас, підкріпляй постійно духом і веди в небесний край. Хто має де присісти, будь ласка, займіть ваше місце. Будемо слухати Боже Слово. Тільки що проспівали. Як без мами і без тата сиротина все тужить, так без тебе, милий Боже, тяжко у цім світі жить. Ісус Христос сказав, без мене ви нічого не можете робити. Амінь. Без нашого Господа ми нічого не варт, брати, сестри. Він єдиний той, який може дати потіху. І він сказав, я вас не покину сиротами, пішлю Духа Утішителя. Той, який навчить, наставить і про майбутнє скаже. Я часто пригадую одного брата, який був у мене, і він розказував, каже, я
свою маму і своє дитинство пам'ятаю таким, коли, каже, мені було 6 рочків, а для моєї сестрички 4. Тато маму привіз з лікарні, і, каже, мама покликала мене, взяла на руки, а потім сестричку, і, каже, посадила мене на одне коліно, її на друге, і почала нас цілувати, обнімала, гірко плакала. А я, каже, дивився, заглядав в очі матері, не міг зрозуміти, чому вона так гірко плаче. Лікарі сказали мамі, що їй лишилось жити недовго. Вона знала, лишаться ці сироти, хто потішить. І каже, коли вже мама злягла в постелі, я нараз на вулиці бігав, якщо хтось мене образить, я бігом біг в хату, в мамину кімнату, прибігав до маминого ліжка, притулююсь до мами, а мама каже, своєю знедуженою рукою погладить, зникав всякий біль, всякі образи я забував, і знову біг на вулицю гратися. Але одного дня, коли, каже, мене образили, я кинувся в хату, прибіг до мами, але її вже не було. І я, каже, сів на ліжку і почав довго, голосно плакав, дав волю сльозам на мій дитячий плач, ніхто не прийшов. І я зрозумів, все, я сирота. Брати, сестра співали, як без мами і без тата сиротина все то жить, так без тебе, милий Боже, тяжко у цім світі жить. Але ми дякуємо Богові, що у нас є батько на небесах. Алілуя! І ось я читаю Слово Господнє. Євангеліє Іоанна з 12 розділу, 20-й нижче віршики. Серед тих, що прийшли поклонитися на свято, були деякі геліни, і вони підійшли до Филипа, котрий був з Вифсаїди Галилейської, просили його, кажучи: «Добродію, ми хочемо бачити Ісуса». Филип іде і говорить Андрієві, а потім Андрій і Филип розповідають про це Ісусові. І ще читаю Євангеліє Луки з 19 розділу. А коли Ісус прийшов на це місце, поглянувши, побачив його і сказав: «Закхею, злізай скоріше, бо сьогодні мені треба бути в тебе в домі». Він зараз же зліз і прийняв його з радістю. Слава Богу, брати і сестри! Гелени, які прийшли на свято, на поклоніння, вони казали, і в них одне було бажання – нам хочеться бачити Ісуса. Брати і сестри, як добре, як співаємо пісню, щоб чувствувати завжди, як твоя любима рука на плечах моїх лежить. Як добре відчувати, коли та рука лежить на плечах. Коли та Господня рука, вона постійно провадить нас у нашому житті. Нам хочеться бачити Ісуса. І я прочитав ще одну похожу подію. Один чоловік, начальник митників, чоловік багатий, але був низький ростом, йому теж хотілося бачити Ісуса, це язичник. Він ніколи не бачив його, але чув про нього дуже багато і хотілося побачити. І що ж він робив? Для того, щоб побачити, потрібно щось робити. І він почав діяти, бо якщо тільки сісти, як оце прийшлось мені бути в одній церкві, там багато Бог хрестив Духом Святим якось на тому тижні, і пастир каже, показує на одну жіночку, вона не отримала, всі отримали. А вона каже, знаєш, що брате сказала, ну якщо Богу треба, то хай мене хрестить Духом Святим, якщо йому потрібно. Може хтось думає, якщо йому потрібно, ну то хай сьогодні робить, ні, так нічого не буде. Закхей хотів бачити, а щоб побачити, він малий на зріст, за Христом ходили тисячі людей. Що ж робити? І слухайте, йому деякі великі бар'єри перешкоджали побачити Ісуса. А знаєте, що саме? Начальник, гордість, ну як? Може, довгий час він і боровся, Слово Боже про те мовчить, але він хотів бачити. І він вирішив, я вилізу на це дерево, на смоковницю. Бо ви знаєте, коли Ісус Христос наближався до якогось міста чи села, всі міста і села приходили в рух, хтось ніс хворих наперед, бігли назустріч, його зупиняли. І цей чоловік вирішив, він буде йти сюдою і вилазить. Ніколи не зустрічався.
Але Бог той, який найдумки, бажання, все він знає і бачить. Може, сьогодні ти маєш бажання, може, ти приїхав з якимось тягарем, чуєш? Не думай, що він не знає, кожного окремо знає він. Алілуя йому. Чуєш, брат і сестру, знає і про тебе. Закей не сподівався, по-перше, язичник, євреї його ненавиділи, бо це здирщик, мито здирав, вони його всі ненавиділи. Може, не раз чув він спину свою образливі слова, але він хотів побачити, бо про нього, про Ісуса, дуже багато людей говорили, хочеться бачити. Виліз і чекає. І коли побачив, хто сіде величаво, зір його був прикований, він виглядав там і серед того листя на тому дереві і бачить, іде той, якого він хотів бачити. І прямо кроки направляє до цього дерева, піднімає голову і слухайте. Ей, ти чоловіче, чи як він сказав? По імені, чуєте, по імені знає кожного і каже, Закей, злазь скоріше, мені сьогодні потрібно бути в твоєму домі. Алілуя! Чуєш, Христос хоче зайти в твій дім? Не думай, що він не хоче в твою сім'ю, в твою родину, але ти сьогодні повинен виглядати його, чуєш, чекати. Злізти, перебороти всяку гордість, смиритися. Чуєте, він сказав, злазь, потрібно було злізти, умолитися, низько опускайся. Може, ти високо сидиш. Іван свого часу проповідав, каже, гора і холм хай понизаться, кривізни виправляться, нерівні дороги хай стануть гладенькими, і кожне тіло побачить спасіння Боже. Слава Богу, брати, сестри, давайте сьогодні ми злізимо, може, на своїй висоті певний, може, на своєму авторитеті певному, чуєш, опускайся нижче. Вода не держиться на горах, там холодно, там лід, вона стікає вниз, чуєш, благодать Господня виливається на те, яке умаляється, яке низько. Алілуя, ось, каже, на кого спогляну, на смиренно, сокрушено серцем, чуєш, на тебе спогляне Господь, якщо діти смирійся, опускайся нижче, бо якщо ти гордий, він пройде, гордим Бог противиться, смирайся, шукай його сьогодні, брати, сестри, і зараз в молитві, хто сидить, піднімемося, шукаємо нашого Господа, опустимося перед ним, перед його, у його ніг ми сьогодні схилимося, щоб він вилив свою благодать, молимося.
Аминь. Я, Господь, открываю купальню, и потому рука моя, она сопровождала тебе на место сие, и для того, дабы ты только был наблюдателем, но дабы вошел поток полноводья моего и получил милость на милость. Аминь. Потому что я вижу, как многие пришли с тяжестями, как многие же ожидают решения от Господа, и благо той душе, которая обращается ко мне, как Богу живому, Ава Отче, и я простру свой скипетр милости, я простру свое благоволение, и пролю благословение в обильной мере. Аминь. Ибо столу изобилую тремену готрамен, есть пища по укусу, есть питье для того, дабы утолить жажду твою. Аминь. Аллилуйя. И есть сила в крови моей, я, Господь, готов выйти на проблемы жизни твоей, потому что решение у меня, оно правильное. Но как ты идешь сегодня в правильном направлении, восходишь свои глаза или смотришь по сторонам, о народ мой, ремену готрамен. Аминь. Если ты познал волю мою, аллилуйя, если ты вкусил сладость моей, благословение, аминь, то иди на сближение со мной, Ава Отче. А я, Господь, говорю, всем прибереги ту алманаудес, приготовила изобилие великое моя рука, Ава Отче. И потому сегодня доверься полностью, ибо Дух Святой, он несет ходатайство многих душа, которые как бы забыты, ремену готрамен, аминь, аллилуйя. Но я, Господь, сегодня простираю свои длани и говорю, милости прощение. И так доверься, ремену глауте, собирайся силами, собирайся, подходи до колі глас любимой, он звучит к душе твоей, ремену готрамен, аминь, аллилуйя. А я хочу производить ремонты свои над твоей душою, потому что сегодня, ремену глауте, я пришел не как наблюдающий, а как помогающий и отвечающий по жалобам души твоей, ремену с ремену глауте, аминь, аллилуйя. Потому что время последнее, и суды за судами свершаются на земле, и еще буду свершать, и еще встревожится не одно сердце, ремену готрамен, аминь, потому что неожиданности буду постигать эти бедствия одни за другим, Ава Отче. А эти буду говорить к народу знающему, дабы поправили светильники свои, дабы елей не ускудевал, ремену готрамен, чаудес, аминь, но он был всегда свежим, Ава Отче. И я, Господь, буду свою полноту подавать, а для незнающих я буду говорить, что я есть Бог, ремену глаутес, аминь, аллилуйя, Ава Отче, и сила в руке моей, и власть в руке моей, Ава Отче. И потому ремену скам перемени гитулавмен, аминь, народ, Ава Отче, знающий труб низов мой, Ава Отче, знающий волю мою, ремену готрамен, чаудес, аминь. Почему сегодня во многих поникло лицо, а я, Господь, говорю, как у многих у порога лежит грех, а как важно господствовать над ним, аминь. И я следование говорю, милость моя, Ава Отче, она еще обновляется, то иди, ремену глаутес, иди с открытым сердцем, аллилуйя. А я, Господь, подам, проси моє, я подам обновление, аминь, аллилуйя, Ава Отче, я положу великую заботу о дня жизни твоей, потому что ревность моя, она велика в душе твоей, аминь, аллилуйя. И если я, Господь, любовью вечной возлюбил, то хочу, дабы ты это оценил и подошел под мое благословение. Ибо как многие подстроились под человеческое и мелют жирного ремену готиламен, аминь. И сегодня ободрись, Ава Отче, скинь ремену глаутес, ремену чаудес, маску неверия, скинь ремену чаудес, маску формальности, аллилуйя, Ава Отче. И я, Господь, буду ремену лаутес, аминь, свержать свою работу, Ава Отче, потому что многих препятствий, много ремену глаутес, негодований, аллилуйя, Ава Отче. Но я, Господь, сей день сотворил для слави своей. И так иди, ремену глаутес, наближение со мною, и иди, Ава Отче. А я, Господь, ремену глаутес, свою работу совершу, и будешь радоваться, и будешь утешаться, мне, аллилуйя, потому что сила моя, она прольется не мерою, а ты только открой сердце, и будь готов принимать тот, что дает небо, а оно дает даром, оно дает ко благу. Аминь. Величаємо Твоє святе ім'я і дякуємо вже, Господь, Тобі за Твою присутність Духа Святого. Алілуя! Говори сьогодні на продовженні цього служіння. Може, хто стомився, як то хворий, як той 38 років лежав, Господи, може, хтось довгий час чекає. Ти зайшов в ту купальню, сьогодні зайди, Господи, торкнися Духом Святим.
Хай сила ісцеляюча сьогодні прийде на народ твій. Хай вільється благодать повної міри. Виливай благодать на благодать. Ти, Господи, будь Господаром, керуй ти сьогодні, щоб твоє ім'я було прославлене, звеличене. Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Хто має де присісти, будь ласка, займіть місце. Город, чудный город света, там нужды и болезни, и печали нет. Там живут святые, там играют гусли, воздавая славу Господу Иисусу. Болезни там нет, не гаснет там свет, и Иерусалим. Там вечно живут, там песни поют, и Иерусалим. То город живых, то город святых, и Иерусалим. Тебе я стремлюсь, тебе я молюсь, и Иерусалим. То город живых, то город святых, Иерусалим, тебе я стремлюсь, тебе я молюсь, Иерусалим. Обложен город мой прекрасный, лишь тебе, Иерусалим, вечно буду счастлив. Жизнь Господь преобразит в земной долине, чтоб в душе покой найти, Иерусалиме. Болезни там нет, не гаснет там свет, Иерусалим. Там вечно живут, там песни поют, Иерусалим. То город живых, то город святых, Иерусалим. Тебе я стремлюсь, тебе я молюсь, Иерусалим. Болезни там нет, не гаснет там свет, Иерусалим. Там вечно живут, там песни поют, Иерусалим. То город живых, то город святых, Иерусалим. Тебе я стремлюсь, тебе я молюсь, Иерусалим. То город живых, то город святых, Иерусалим. Тебе я стремлюсь, тебе я молюсь, Иерусалим. Дороге собрання, чомусь так закрупувались останні слова, які сказав Дух Святий. Каже, я сьогодні роздаю даром. Алілуя Богу нашому. Чуєш ти зцілення, те, що він торкається твого серця, те, що він прийшов, те, що він дає благодать свою і дає слово твоє, своє у серця твоє. Слава Богу нашому. Алілуя йому. І все це даром, бо велика любов Божа. Ота любов Божа зійшла з небес на крест кровавий. Любов Божу розп'яли, любов Божу положили в гроб, в третій день воскресла. І де вона? Сьогодні біля тебе. Алілуя.
Чи відчуваєш, що він торкається тебе? Бо він полюбив тебе, бо він прийшов до тебе, бо він страдав за тебе, бо він омивав тебе кров'ю своєю. Алілуя, Богу нашому! Жив Господь! Але перш за все я торкнуся слів Божих, по милості Божої. Левити, 6 розділ, з 10 віршика. І пусть священник оденеться в ляної одежди свої, і наденет на тело своє ляної нижнє платье, і снімет пепел от всесожжения, который жег он на жертвеннике, и положит його подле жертвенника. И пусть снимет себя одежды свои, и наденет другие одежды, и вынесет пепел вне стана на чистое место, а огонь на жертвеннике пусть горит, не угасает. И пусть священники зажигают на нем дрова каждое утро и раскладывают на нем всесожжения и сожигают на нем тук мирной жертвы. Огонь непрестанно пусть горит на жертвеннике и не угасает. За Боже Слово я хотів би прославити Бога. Слава Богу нашому! Знаєте, я так не раз роздумовую. Мабуть, ми часто не до кінця усвідомлюємо той момент, присутність Божу або то, що ми стоїмо перед лицем Божим. Я пам'ятаю, як Бог явився Ісаї, він каже: «Господи, горе мені!» Я пам'ятаю, як він явився Ісусу Навіну з обнаженим мечом, каже: «Я муж воїнства Господнього, і тепер прийшов сюди». Ісус Навін падає на лице своє. Пам'ятаєте, як він явився Іоанну на острові Патмос? Він каже: «Я впав, як мертвий». Чому? Відчув присутність Божу і побачив Господа. Я не раз задаюся питанням, чому, як він казав: «Господь, ти серед нас», йому не хотілося пригати, скакати, хлопати, ура, прийшов Бог серед нас. Знаєте чому? Бог звертався до пророка, каже: «Амос, що ти бачиш?» Каже: «Я бачу отвес». Каже: «От скоро положу отвес мой среди народа моєго, і не буду більше прощать». Почему? Каже: «І якщо я пройду серед вас, во многих виноградниках буде плач». Але ще сьогодні ми призвали милість Божу, і прийшла милість Божа. Ми прислали любов, і прийшла любов. Ми призвали Духа Святого, і він прийшов, і ніжно торкається твого серця, хоч ложить отвес свій на серце твоє. Алілуя, слава Богу! Але він звертається і каже: «Священники, каже, переоденьте одежды свои». Чому? Священники должны быть святы. Иоанн каже: «Ему, возлюбившему нас и умившему нас кровью своєю, от чего? От грехов наших. И что далі? И соделавшему нас царами и священниками слава и держава». Чуєте? Зробив нас царами і священниками, щоб ми царствували на цій землі? Ні, щоб ти царствував над гріхом, щоб ти був священником над гріхом, щоб ти був священником в своєму домі, священником для самого себе, священником в церкві, щоб ти, священники, должны бути святі. А воче, священники, він каже, що каже: «Переоденьте одежди свої, я, каже, верхнє, так і внутрішнє, ляне платье, чисте платье». Для чого? Каже: «Подивіться в глибину рва, із которого ви ізвлечені, подивіться туди, а що там? Ви падали коли-небудь у грязь? І піднімалися, правда, грязні, і як надо стирати, як надо чистити». А він каже: «Я убілів одежди ваші». Алілуя Богу нашому! Зачем возвращаться в Египет? Зачем отвешивать за серебро за то, что не насыщает? А ныне он говорит, что даю даром. Аллилуйя! Духа Святого! Священники, раскладывайте огонь тук мирной жертве и на всем месте, ибо он сказал, что воздвиг купальню, а воочи он пришел, чтобы переодеть. Священники, воздвигай, возложи огонь на жертвенник. Нет, не кто-то возложит, но, каже,
каже, ти, священник, ложи дрова на жертвенник, а нині жертвенник Божий. Алілуя Богу нашому. А нині то місто, где можна возложити дрова, і сойдет огонь з неба, і буде місто святое. Алілуя, потому що пройде цар слави. Авва, Отче, потому що прийшла благодать. Алілуя, потому що ми перед лицом Божим, і ложиться Божий отвес. Авва, Отче, потому що йде перемена одежди. Алілуя, і он говорив, що буду очищати. Ремене гейдес, священник, он проходить і осматривает одежди твої. Алілуя, чтобы видеть тебя чистым, без пятна и порока. Алілуя, с пятнами в небо не войдешь. Ремене гейдес, а он тот священник, который поставил рентген свой и знает, что внутренности твоем. Армене гейдес, от глаз Иисуса скрыться нельзя. Но Иоанн говорит, он положил на меня десницу свою и сказал, я есть живой. Алілуя, ощущаешь ты, что он есть живой? Скермене гейдес, ощущаешь, что он положил десницу свою? Ремене гейдес, ты некогда говорил Господи верою, а ныне он проверяет одежду твою. Ремене гейдес, идет последнее время, он очищает церковь свою, голубицу свою. Ремене гейдес, которую возлюбил, а воче он возлюбил тебя любовью вечную. Ребетес каудис, ощущаешь, что он проходит, он торкается тебя, потому что он любит тебя. Ремене гейдес, он еще не принес плач в дом твой, но он пришел милость и говорит, приблизьтесь ко мне. Аллилуйя, дети отступники, ибо я сочетался с вами. Ремене гейдес, а воочи благодать Божия сошла. Ремене гейдес, священники, воскладывайте дрова, ибо пришла жертва Божия. Аллилуйя, ибо сошел огонь с неба. Ремене гейдес, ибо пришел тот, который хочет очистить тебя. Переодевайся, ибо пришел тот, который может очищать. Аллилуйя, мы идем к молитве. Скермене гейдес, ибо слышит небо, ибо воздвиглась купальня, ибо пришла благодать, и раздаются одежды, чтобы ты вошел, как вошел Стефан, как вошли другие мужья. Скермене гейдес, карамана войнес. Шталмена, возобновите жертвенники, соберите развалины, восстановите его и ждите огня. Не обманывайтесь, Роману Сталберег Лормена, не может огонь зайти над разрушенный жертвенник, аминь. И ныне по сути подается слово для того, чтобы восстановление прошло во внутренности, ибо во многих сердцах руины обокрал сатана, обдедреман Сурберег Ламена, ободрал красоту, криминегисту Клайду Штамен. И так не стойте праздно,
наблюдателями, когда воду возмущает Дух Святой, о, жаждущие, кремянусти перегломен страждущие, и те, которые носители света, подойдите, Романус Гиберлайду Сталмина, как многие устали, и пришли на это место израненные и истомленные, нерогамен сурберегламен подается бальзам врачевания, ибо путь нелегок, он будет затруднениями, и как важно, чтобы взошла зоря для народа моего, чтобы свет спасения он озарил многие сердца, ибо великая ответственность лежит на церкви, как мало есть молитвенников, которые должны нести, тех, которые стоят на передовой, чтобы было покрытие Божьего благословения, не регуменсу глормена, не нужно искать, не нужно копаться в жизнях человеческих, но нужна душепопечительская работа, нужен пост и молитва, аминь, дабы народ вышел победителем, пришло благословение на сию землю, на сию страну, ремену скиберлайду столмена, доколе будете стонать под каждым бременем своим, когда зовущий зовет на поля, ибо премен сурбили кломя непременно, буду говорить священникам клаведу стамен, на тех, на кого положена ответственность труда, и ныне Дух Святой собрал народ, дабы дать кремени гилдормена повеление, дабы послать слово вещевания, дабы показать пути превосходнейшие. Нет, не стала рука короче, нет, не высохли реки, аминь, кроведу сталмена, как многие сегодня провозглашают, такое время, время благословения для Украины, время пробуждения, аминь, ибо регуми настал перегломена, посмотрите, молодой виноградник в цвету, как нужно оградить его стеною, ибо это будущность хермену сталмена и наследие церкви, або отче, роман сурбили глормена, что ты сегодня предпринял для этого, что ты сделал, что внедрил, или гурман сурбили гибели глормена, там коммерчество не нужно, там нужно открытое сердце, принадлежащее для служения, и ныне подается свежий елей помазания, ремен судьбы на галпорек зармен, ибо сегодня нужно стоять праздно, нужно входить в поток и отплывать на глубину, аминь.
Господи, слава тобі, велич тобі, поклоніння тобі. Недаром Петро з тобою на горі казав, построїм три кущі, бо добре нам тут. Як він хотів продлить общені з тобою. Господи, як сладосно общені з тобою, з Духом Святим. Алілуя! І не раз ми відчували і знаємо кусмани твоєї, о милості твоєї, алілуя тобі. І вона є на цьому місці, слава тобі. Що купання твоя відкрилося, слава тобі. Що є обновлення, слава тобі, Господь. Що ти не гнушаєшся до сьогодні, прийшов як лікар, і наших ран не гнушаєшся. Алілуя тобі, слава тобі. Ремене гейдес, скарамана беде гейдес, Дух Святий, Абаче. Як приємно чути, що ти є живий. Алілуя. Ні один народ не має такого Бога, як ми. Живого, слава тобі, Ісус. Що ти відкрився нам, слава тобі. Що ти полюбив нас, слава тобі. Що ти хрестив нас Духом Святим, слава тобі. Алілуя. Що ти даруєш такі служіння, слава тобі. Благослови їх надалі. Я прошу це в тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Що Бог нас є живий. Ви знаєте, буває трудності. В християн буває трудності, правда? І болить щось, і душа болить, і тіло. І я скажу таке, що було в мене теж таке, 2 часи ночі, до кого звертатися? Але я Ісус, я звернувся в молитві. Знаєте, почав співати цей псалом, почуй молитву мою Боже. І ви знаєте, Бог почув, навіть коли я співав псалом і дав ісцілення. Слава Ісусу Христу! Я хочу заспівати цей псалом, в кого які тяжесті, знаєте, довіртеся Богу. Бог є на цьому місці. Слава Ісусу! Почуй молитву мою, Боже, почуй мене, мій милий спас. Коли буваю в самоті я, звертаюся до тебе я не раз. Почуй мене, мій милий Боже, хвилину радості журби. Коли до серця гріх підходить, коли так тяжко на душі. Почуй мене, мій милий Боже, хвилину радості журби. Коли до серця гріх підходить, коли так тяжко на душі. Іду я впевнений надії, що в небесах країна є. Що там мої друзі і рідні чекають з радістю мене. Коли закінчу шлях земний я, складу літа до твоїх ніг. Та в небі я віддам подяку за те, що ти мене беріг. Коли закінчу шлях земний я, складу літа до твоїх ніг. То в небі я віддам подяку за те, що ти мене беріг.
Коли я часом знемагаю, коли у смутку сльози лью, та ти мені допомагаєш, і впевнено до цілі я іду. Немає більшого натхнення, немає радості такі, коли свої благословіння Господь даєш душі мої. Немає більшого натхнення, немає радості такі, коли свої благословіння Господь даєш душі мої. Слава Ісусу Христу! Слава Богу! Слава Ісусу! Знаєте, не раз чути такі вислови, кажуть, було благословенне зібрання, було дуже багато народу. І я задаю собі питання, від чого залежить благословіння? Від кількості народу чи від Господа, який подає це благословіння, і відкритості наших сердець. Ви знаєте, на цьому місці Авакум, він казав такі слова. Він каже, я став на сторожі свого серця, щоби бачити, що він буде говорити мені. І що дасть яку дасть відповідь на жалобу мою. Іоанн на острові Патмос, він каже, я, Іоанн, був у дусі Господнього дня. Браття і сестри, сьогодні ми на цьому місці. Давайте прибудемо в дусі, відкриємо свої серця для Господа. Ви знаєте, багато було сказано слово від Бога. І сьогодні було сказано, що багато сердець зруйновано сьогодні ворогом душі людської. І ви знаєте, хотілося, щоб з цього місця кожна душа, вона пішла восстановлена, вона була наповнена благословінням від Господа, вона була наповнена радістю з життя, і вона могла проголосити життя, яке приніс їй Ісус Христос. І я читаю із першої книги царів, із 19 розділу, таку історію після того, як Ілія був, здобув на горі Кармел ту перемогу Божу, коли він вирізав тих пророків Ваалових, коли була видима перемога Господня, і народ поклонився і сказав, Господь, він Бог. Знаєте, написано далі, Ахав доніс Єзавелі все, що зробив був Ілія, і все те, що він повбивав усіх пророків мечем. І послала Єзавель посланця до Ілії, говорячи, отак нехай зроблять мені боги. І так нехай додадуть, якщо цього часу взавтра я не зроблю душі твоєї, як зроблено душі кожного із них. І побачив він це, і встав та й пішов, боячись за душу свою. І прийшов він до Юданої Бершеви, і позоставив там свого хлопця, а сам пішов пустиною дорогою одного дня, і сів під одним ялівцем, і зажадав собі смерті, і сказав, досить тепер, Господи, візьми душу мою, бо я не ліпший від батьків своїх. І Господь там далі задає в 9-му вірші, каже, і сказав він йому, чого ти тут, Іллє? А той відказав, я був дуже горливий для Господа Бога Саваота, бо Ізраїльові сини покинули заповіта твого та порозбивали жертівники твої, а пророків твоїх повбивали мечем, і позостався я сам, і шукали вони душу мою. І далі я читаю, і сталося, як почув це Ілля, то закрив своє обличчя плащем своїм, та й вийшов і встав у хода печери. А ось до нього голос Господній, що говорив, чого ти тут, Іллє? А він сказав, я був дуже горливий для Господа Бога Саваота, бо Ізраїльові сини покинули заповіта твого, та порозбивали жертівники твої, а пророків твоїх повбивали мечем, і позостався я сам. І шукали вони душу мою, щоб узяти її. І сказав до нього Господь, іди, вернися на свою дорогу, на Дамаску пустиню. Слава Богу! Ви знаєте, ця історія
Вона багато про що говорить нам. Пророк Господній, наповнений благодаттю Божою, який пережив тільки що перемогу Господню, який тільки що бачив славу Божу, на якому була рука Господня. Написано, він біг перед колесницею до Ізраїлю, перед колесницею Ахава. Це було 32 кілометри. Цей чоловік був підперезаний, бо на ньому написано був Дух Божий. Він біг перед цією колесницею. Але прийшов момент, коли Єзавель пустила таку стрілу смерті у життя або в душу Ілії. І Ілія, написано, він злякався за свою душу. Він сів під кущем ялівця і просить у Господа собі смерті. Він просить смерті, приходить ангел, дає йому підкріплення, дає йому зрозуміти: Ілія, твоє місце не тут. Але Ілія іде далі своєю дорогою. Ілія далі несе оте жало смерті в своєму серці, у своїй душі, і каже: Господь, Ілле, чого ти тут? Де твоє місце, Ілле? Чого ти тут? Ви знаєте, сьогоднішній час цей дух Єзавелі, він сьогодні багато ложить, можна сказати, сражає християн у церквах. Багато сьогодні він касається душ і сердець людських. Може, ти жив колись Божими перемогами? Може, ти не раз і не два переживав в своєму житті, як Дух Божий був на тобі? А сьогодні, може, коснулося те жало смерті, отой дух Єзавелі прийшов в твоє життя, і сьогодні ти стоїш розбитий, побитий отим духом Єзавелі і просиш собі смерті. Може, і кажеш: жалуйся Господу, як жалувався Ілля, я був один, я позостався один, Господи, всіх повбивали, і моєї душі шукають. Сьогодні питання від Бога до тебе: чого ти тут? Чого ти тут? Знаєте, він каже: іди і вертайся на свою дорогу, іди і вертайся. Сьогодні є той, який сьогодні може і злічити ту рану. Є сьогодні той, який може знову зійти силою і помазанням Святого Духа на твоє життя. Не сиди, не проси собі смерті. Може, ти жалієшся і кажеш: я був горливий для Господа Саваота. Я трудився, я вклав своє життя на жертвенник. Я клав усе, що в мене було, на жертвенник твій. А сьогодні я прошу смерті. А каже Господь: вставай, піднімайся, вертайся на свою дорогу. Я є той вчора, сьогодні і навіки той самий. Алілуя! Він каже: я вивів і роззброїв всі влади і начальства, і вивів їх на посміховисько, перемігши їх на хресті. Чуєш? Є перемога сьогодні в Господа. Є сьогодні, він не оставив тебе. Сьогодні є підкріплення від Бога. Тільки вертайся на дорогу свою. Сьогодні Дух Святий сказав: багато є поранених сердець. Сьогодні цей псалом співався тільки що, теж про те серце, знаєте, і зранене. Я думаю: Господи, чому таке слово прийшло до народу? Знаєте, я хотів би молитися. Я хотів би молитися разом з братями за тебе сьогодні, дорогий друже, дорога сестра. За тебе, може, ти сьогодні вже просиш смерті і кажеш: я не хочу так жити. Я не хочу так жити. Ну, каже Господь: вернися, вставай, піднімайся. Є шлях кращий. Вертайся сьогодні на дорогу. Іди, може, тебе ще впереді жде пустиня, но я є з тобою, є благодать моя, є Святий Дух сьогодні, який восстановить тебе, і він прийшов на восстановлення. Відкрий своє серце, щоби бачити, що Господь сьогодні буде відповідати на жалобу твою. Відкрий своє серце, щоби сьогодні Дух Божий, він наповнив тебе. Не проси собі смерті, не захищай себе, що я був добрий і трудився для тебе, Господь. Сьогодні є ще праця для тебе, сьогодні є милість для тебе. Сьогодні іще свій шлях життєвий не закінчений. Є життя, яке продовжив тобі Господь. І він хоче, щоб ти жив для нього. Щоб сьогодні слава Божа, вона була видима у твоєму житті, твоєму серці во ім'я Ісуса. Алілуя! Знаєте, я звертаюсь до тих людей, які переживають ці моменти сьогодні в своєму житті, на цьому місці. Давайте підніміть таку руку. Ми будемо молитися за вас. Ми будемо кликати до Господа. Я дякую за ваші руки. Ви не для мене їх підняли. Господь бачить ваш стан. Бог бачить ваше серце. Він каже: вилазь із-під того куща. Іди на свою дорогу. Вертайся. Я є з тобою. Я буду давати благословіння. Ми всі будемо молитися за ті душі, які підняли руки. Яким сьогодні треба свобода. Яких поранив той дух Єзавелі. Яких
яких поранив дьявол, ми будемо розрушати іменем Ісуса Христа. Галилуя! Кремена лауди сміли і шайлен, Господи, во ім'я Ісуса, кремена сміли і шайлен, кремена лауди стемена мінь, Алфа і Омега, Дух Божий, кремена лауди стемена мінь, Ищентулди и Шейрен. Рамана Клаудес Тривили и Шайлен. Ребена Гестривили и Елгири и Штубина Лаудес. Кирбина Гешширама на Классен Тривили Дейс. Во имя Иисуса Христа. Господи, ты бачишь тебе эти руки. Ты бачишь, кто поднимая, может, зашало смерти. Кого поранив дьявол сьогодні? Во ім'я Ісуса Христа! Господи, ми розрушаємо іменем Твоїм і кров'ю всяку дію сатани! Во ім'я Ісуса Христа! Усіх людях! Амен! Кирбідік і шабана лаудис! І штабана кронте вілюдейся! Во ім'я Ісуса Христа! Во ім'я Ісуса Христа! Господи, хай приходить Твоє восстановлення! Хай воно прийде в ту хвилину, Господь, во ім'я Ісуса Христа, Ревіля і Шалдес, Ревіля Вайзен. О, хай прийде наповнення від Тебе, хай прийде благодать від Тебе, во ім'я Ісуса Христа. Господи, Ти бачиш підняті руки, Господь, хай прийде милість від Тебе, Господь, і восстановлення, алілуя, Ревіля і Шейля Кломена Глаудес. Гердінегі ступені есперамен, дебідегі чайлен, о, великий Бог, харман деклейсен, кербінегі черемена лаудес, я дякую за Твою силу і за Твою присутність, алілуя! Я дякую за те, що Ти пішов по рядах, Алфа, Дух Божий, кербінегі щирамена лаудес, ломена клон кербіне глейсен, істамена лаудес, о, сила Божа, Дух Святий, кремена лаудес, іщен дур Ламена Глаудис, Темен Амінь, Аллилуйя! Боже, в Тебе є благословіння, в Тебе є ісцілення в ранах Твоїх, в Тебе є, Господи, пластир сьогодні, і єлей благодаті, Аллилуйя! Ремена Гламень, Тегі, Стубена Лаудис, во ім'я Ісуса, Клон Дербіне Гічейле, Клойсен, Дібіне Глаудис, Терміне Глаудис, Темен Амінь, Алфа Раман, Дебіне Гічалдис, Дебіне Глайсен, Романе Глаудис, Темен Кілбіде Гісалдис, Кілбіде Гістубе да Клантер Мінте Гістубе на Глаудис, Дебіде Гічайлен. Крамана Гастубе не Гелтер Мінте Біде Гіштама на Клаудис, Дебіде Гілейс. Алки ремонти клонтер гідегі стебі на гаудис. І Дух Святий проводить великі ремонти над серцями на місці цьому. Клавіра гастама на клантур мінегі чуде стебі на гейс. І тих дві строї вони пройдуть до глибини і вони поміняють наміри людські, просвітять очі. Клакури мінта хастен тулі міна гаудис. Якщо ти втомився в дорозі і держиш свій тягар, сьогодні ти можеш зложити в підніжжя Голгофи. Клакера гастубе на гаутері мінегі чаудис. Віють холодні вітрини, як потрібно сьогодні серце зігріти на ковчеги майсту гламін Господньому. Кромена гастубе де гел біріги стайлеме на галдис. Проміння Господні вони проникають сьогодні і проходять по глибині серця твоєго. А клемента клон терміне гіштулі ейс. Штормові вітри приближаються і тому сьогодні потрібно черпнути сили. Клемента класен тул біріги стібі на галдис. І так, не стій на березі, не дивися, звідки дує вітер і як буде возмущати воду. Кремена гастубе де гел біріги челеба на галдис. Протягнути на місце це, щоб ісціляти тіло і душу твою. Кломена клоллі бінегі шейлеме на гаудис. І поміж до радію йде Дух Святий, чи не чуєш ти шороху його? Рамана галітна, рамана леге стайлеме на гаудис. Він сьогодні оглядує стан народу на місці цьому. Шедаму лекін турте лебінегі стайлеме. Не сумнівайся, каснися краю рис його, підеш ісцілений. Кірка рамана леге шейлеме на гаудис. Бо Дух Святий йде віянням благодаті своєї. І ти маєш право торкатися до нього. Робана бурда мене гості мене гауди. Небо нахилилося на місце це. Шекене гауди мене гості мене гауди. Бо живий Господь в Ізраїлі, амінь. І шамана гауди мене гауди. І сила в руці його. І бурда мене гауди. І він не відпустить тебе неблагословеним звістя цього, амінь. Амінь, алілуя, слава тобі, Господь, алілуя.
він аплодис, Господи, слава тобі, і подяка тобі, Ісус, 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 алілуя, за те, що ти прийшов, за те, що ти потрясаєшся, за те, що ти благословляєш народ свій, Ісус, алілуя, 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 слава, алілуя, круто, вши, не віде, потому что моя благодать, она проливается для души твоей, аминь. И я, Господь, подаю росу, ребену главность, аминь. Я, Господь, даю лечебницу для израненного, ребену гутерами, аминь. Я там, где враг, ребену чадос, написал разрушение. Я, Господь, написал восстановление, аллилуйя. И сегодня, ребену главность, аминь, я подаю милость на милость. Но сегодня говорю еще, ребену главность, народ мой, аминь. Не обеспечивай себе этим состоянием. Не обеспечивай себе прошлым, ребену главность, прошлым воспоминаниями, подвязаниями. Но сегодня Господь хочет твердого решения. Ибо работы так много в отче. А именно глоты фрамы на меня так мало тружеников на ниве моей. Как многие сегодня лежат в роду Чаудес при дороге, у которых уже я раны роду Глаудес ядраться, из которых идет смрад в роду Готрамы на меня. О, где ты добрый самаранин на меня, дабы остановился в отче, дабы позаботился в этих душах, именно Готрамы, дабы молитва твоя была не только днем, но ты взял ночные стражи в отче, и слово твое было как лечебный бальзам, а все возместит небо для тебя в отче. Не смотри сегодня на другого армена Клавдеса, но скажи, Господи, вот я, пошли меня, армена Гутрамена Чавдеса, и я, Господь, приложу силу к силе, аллилуйя, я подам для тебя помазание святого в отче, и тогда, армена Гутрамен, великая работа свяжется, а награда впереди в отче, ибо небо, оно ждет победителей, небо, оно готовит весна великую награду. И так иди, вступай в дело мое, аминь. И если будешь совершать во имя мое, то Дух Святого Бога, Он поджает на тебя в отче, и будешь благословен ты и потомство твое. Аминь. Аллилуйя. Мы благословляем Твое имя, Владыка неба и земли. Мы склоняемся низко перед Тобою.
Ми дякуємо за подану благодать, Господь, за восстановлення, Господі, духовного і душевного стану, Господь. Слава Тобі і покрім Тобі, Господі. Хай Твій Дух Святий продовжує діяти в цьому зібранні і наповняється, Господі, серця наші Твоєю силою і Твоєю благодаттю. Благослови во ім'я Ісуса. Тобі все слава і честь, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Щедрою рукою мир, надію, віру та любов у житті побачиш знов і знову, як дорого цінна його кров. Якщо сіяв щедрою рукою мир, надію, віру та любов у житті побачиш знов і знову, як дорога сіна його кров. Як тарув на полі у воза, низько нахилилась до землі. Як і нам Бог допоможе, якщо у смиренні ми жили. Поливати треба у молитві, не зерно, що ніжно так сади. Боротьбі з гріхом не впасти в битві, в Ісусі переможності. Поливати треба у молитві, не зерно, що ніжно так сади, боротьбі з гріхом не впасти в битві, в Ісусі переможності. Як на Україну подивитись, так багато поля навкруги, то нам треба гаряче молити, щоб люди у Христі жили. Бо коли Христос прийде на жниво, і на хмарах Він зустріне тих, вірних Він покличе на весілля, наречених буде Він для них. Бо коли Христос прийде на жниво, і на хмарах Він зустріне тих, вірник Він покличе на весілля, наречений буде Він для них.
Слава Богу, браті і сестри. Перше, чим говорити, я буду читати місце Слова Божого, яке записано Буття, 28 глава. З 10-го вірша і нижче такі слова. Іаков вже вийшов із Версави і пішов в Харан. І прийшов на одно місто і остався там ночувати, тому що зайшло сонце. І взяв один із камней того міста і положив собі золов'ям і ліг на тому місці. И увидел во сне, вот лестница стоит на земле, а верх ее касается неба, и вот ангелы Божии восходят и нисходят по ней. И вот Господь стоит на ней и говорит: «Я Господь, Бог Авраама, отца твоего, и Бог Исаака, землю, на которой ты лежишь, я дам тебе и потомству твоему, и будет потомство твое, как песок земной». И распространишься к морю, к востоку, и к северу, и к полудню, и благословляться в тебе и в семени твоем все племена земные. И вот я с тобою, и сохраню везде, куда ты не пойдешь, и возвращу тебя в сию землю, ибо я не оставлю тебя, доколе не исполню того, что я сказал тебе. Иаков пробудился от сна своего и сказал: «Истинно Господь присутствует на месте сем, а я не знал. И убоялся и сказал: как страшно сие место, это не иное, что как дом Божий, это врата небесные». Слава Богу! Слава. Браття і сестри, чудовий день і час подарував для всіх нас Господь, що ми сьогодні можемо бути зібрані на цьому місці. Бог благословив дороги наші, і ми приїхали в благополуччі, і дав здоров'я і сили всім нам. І Слово Боже каже, тепер всім ми стоїмо перед Тобою, що повелиш Ти для нас. Господь від початку цього собрання звертається через Слово Своє до кожного із нас і промовляє. І блажений той, чиє вухо є відкрите, що говорить Господь. Бляді, це Слово Боже каже, що однажды сказав Бог: «А я дважды чув, що сила в Бозі». Хвала йому в небо. Блажений той, хто чує присутствие сили Божої і працю Духа Святого, який совершає на цьому місці Господь. Алілуя йому. Приєсте це собрання, воно ще буде продовжуватися з проповіддю, з піснями, але я відчуваю присутствие Боже на цьому місці. Хвала йому в небо. Читаючи місце Слова Божого, де Слово Боже відкриває і показує, де юнак, який відправлявся в дорогу, і сонце вже зайшло, і він ліг спати, відпочивати, Яків, і взяв під голову свою, положив камінь, і він заснув. І коли він заснув, то він бачить, Бог відкриває небо, і він бачить драбина, яка знизу касається неба, і ангели, які сходять і піднімаються, а на вершині стоїть Господь. І промовляє до нього і каже: «Я Бог, батька твого Ісаака. Ту дорогу, яку ти йдеш, я її благословлю. Та я земля, на якій ти лежиш. А ваші, браття і сестри, те потомство увладіє к северу, к югу, до полудня. І це буде дано для тебе. І нічого, ні одне слово, яке я сказав для тебе, воно воно виконується в точності, доколі я його не виконаю». Браття і сестри, як чудове слово почув від Господа Яків. Я думаю, що він нічого не думав, що йому буде приснитися вночі. Він цього не розчитував, але, браття і сестри, за дорогою його стежило небо, за дорогою його Господь наблюдав. І всю дорогу, яку він відправлявся, всі часи, і на сьогоднішній день багато небезпек, багато нещастя, щастя і горя, але він отримав від вічного неба відповідь: «Бог сказав, що я тебе сохраню і збережу». Хвала йому в небо. Алілуя, браття і сестри. Той Бог, або Отче, який сказав з того моменту, як взяв тебе в уділ свій, взяв, поставив твої і мої ноги на дорогу свою, бо він сказав: «Я є дорога і правда, і життя». Хвала йому в небо. Він сказав, що не оставить тебе і не залишить на дорозі, в яку ти йдеш. А він каже: «Я благословлю дорогу
благо твою, я збережу тебе, я доведу тебе, і там, де я, там і ти будеш. Хвала йому в небо. І Бог сказав, що не оставить тебе на півдорозі, хоча буде нещастя, хоча буде, може, горе, може, яке-то щось трапиться в твоєї дорозі, але казав, що Господь, я буду з тобою, я буду берегти тебе, хоронити, вести, і доведу, хвала йому в небо. За Бог стоїть за словом своїм, і він бодрствує, щоб воно виконалося в точності. І той Бог, або Отче, який привів тебе на це місце, і сьогодні ніщо іное, як на цьому місці дом Божий і ангели Божі, алілуя, які сходили до Якова, вони сходять сьогодні на цьому місці, або Отче, і промовляє до тебе і до мене Господь. Алілуя йому, сьогодні небо є відкрите, а Господь на висоті неба оком своїм зрить на це місце. Алілуя йому, алілуя йому, або Отче, ти не знав, або Отче, що на цьому місці є живий Господь. Алілуя йому, як і убоявся і сказав, я не знав, або Отче, що це місце є святеє. А він сказав, де вас збереться двох чи трьох, ім'я моє, то я буду серед вас. Хвала йому в небо, на цьому місці є Господь. Амінь. Все я з вами до скончання віка. Алілуя йому, вселюся в них, буду ходити з ними, вони будуть моїм народом, а я буду їхнім Богом. Алілуя йому, я є Бог Авраама, я є Бог Ісаака, я є Бог Якова, я є Бог твій. Алілуя йому, який вирвав тебе з гроба погибелі і поставив твої ноги на камні, а камнем являється Христос. Амінь. Алілуя йому, алілуя йому. Чи ти маєш страх сьогодні перед Отцем Господнім? Алілуя йому, бо на цьому місці є Господь. Парабалаудес, парабалаудес, сила Божа, сила Духа Святого, вона проходить. Алілуя йому, а Боже, врата неба відкриті. Алілуя йому, Бог дивиться на внутрішність твою, а Боже, Бог дивиться на серце твоє, а Боже, скільки запросив в житті твоєму, а Боже, де приїхав на це місце отримати оздоровлення, але сила Божа проходить. Алілуя йому, а Боже, Бог оздоровляючий, Бог ведучий, Бог істеряючий, Бог утішаючий, алілуя йому, Бог совятуючий, совятую для тебе. Алілуя, а Боже, прийми совят від вічного неба. Алілуя йому, алілуя йому, совяте небо, алілуя, сьогодні преподає для тебе Господь. Алілуя йому, а Боже, бойся Бога і воздай йому славу. Алілуя йому, а Боже, всіх граду скоро і возмездія моє со мною, дабы воздати кожному по ділам його. Алілуя, дорога твоя ще не є закінчена. А Боже, дорозі твій потрібний Христос. А Боже, ремене парамен, взивай, доколі я сотрічаючий. А він є тут. Ти чуєш, алілуя, шорох Духа Святого. Алілуя йому, він торкається внутрішності твоєї, він торкається серця твого. Алілуя, а Боже, ремене парамен, доколі я відповідаючий, то взивай. Ремене парамен, алілуя, відкрий свої очі, а Боже, на тебе дивиться Христос. Алілуя, а Боже, сьогодні для тебе потрібна зустріч в ним. Алілуя, а Боже, він тебе привів на це місце, він хоче говорити з тобою, лічно з тобою. Алілуя йому, лічно з тобою, а Боже, він хоче говорити. Лабиде палаудис, корбала парамечення, корма неба припадає небо. Алілуя йому, питання є неба. Алілуя, вода тече, жажду ще я йдіть як вода. Ремене параудис, колодязь Божий я відкритий. А Боже, невже ти будеш стояти в безпечі своєму? Невже ти будеш наблюдати? А Боже, не нахиливши голову своїх коліна, смирися під крепкою руку, і Бог вознесе своє врем'я. Алілуя йому, смире гету ремене парамен, а на смиренник ізливає свою благодать. Генту ремене гей, сопломене гес, проміне чадос. Вот сьогодні я собрав тебе на это место, говорить небо святое. Кунта ремен гитале бедештау. Вот зачало это служение, я обращаюсь к тебе, говорит Господь. Анту ремене глой сопормен гитарам. О, как многие стоят в беспечии своем. Времен гес промине гит парау. Но время сегодня взыскать, говорит Господь. Краменцу гитале бедештау. Если ты обратишься ко мне всем сердцем своим. Уст промене гитаремен гитарам. То проять сила моя от темени головы до подошвы на
ви? Лезу про мене гіс про мене. Я дам тебе исцеление и помощь, говорит Господь. Гремен гунтере мене гету. Зачем тебе стоять и ожидать и ложить надежду на человека? Вес про мене гинтуре мене глаз. Я тебе сегодня говорю, обратись ко мне. Антур мене гита пламенус. Я положу свой скипетр благоволения к тебе. Вес про мене гинтуре мене. Я положу руку свою на тебя. Лезу про мене гетус. И ощутишь близость мою. Гремен гутере мене лауды. Я дам тебе исцеление, говорит Господь. Вес про мене глаз. Сознание души твоей. Вес про мене гетус. Но сила моя проходит. Армена гита лауды. И благоволение мое сегодня к тебе. Ребеда гита лауды. С чистым сердцем. Лезу кромен гетус. Подойди ко мне, говорит Господь. Крумен гут парандус. И дам тебе помощь. Астур мене гентус. Ибо благословение мое сегодня распростерто на это место. Гит парандус. Я дам исцеление для души и тела твоего. Лемен гис пламентус. Ибо подниму тебя на высоту свою. Ирбату ламене глаз. И дам питание свое для тебя. Клемен гут парандус. А вот я дам спасение, говорит Господь. Лезу премен гота. Сегодня время. Клемен чадос. Защи этим временем. Гей перейсу пламен. Защи всем сердцем. Арбита гит парандус. Так говорит небо святое. Аминь. Аминь. Парамен. Аллилуйя. Ребе ле параудес. Арба ле параудес. Аллилуйя йому. Аллилуйя йому. Аллилуйя святому. Аллилуйя праведному. Аллилуйя тому, який дивиться на тебе. Аллилуйя. Він хоче перев'язати рани твої. Він хоче дати ісцілення для тебе. Для душі і тіла твоєго. Ава Отче, не чекай кінця того собрання. Господь проходить. Не опусти доброго часу, який дав для тебе Господь. Не опускай, ребене парамен. Відкривай своє серце перед ним. Він зайде внутрішність твою. Парамен. Фарабалаудес. Фарабалаудес. Аллилуйя. Фарабалаудес. Аллилуйя. Хай буде серце твоє відкрите. Хай будуть уста твої відкрите. Сьогодні молитву твою хоче почути Господь. Аллилуйя. За сім'ю твою, за родину твою, за дітей твоїх, які блукають в цьому світі. Або Отче, взивай. Або Отче, взивай. Він є тут. Він стукає молитву твою. Або Отче, ложи її на алтар. Ремене парамен, щоб він наложив твою резолюцію. Або Отче, аллилуйя. Благословенний Бог. Благословенне ім'я твоє, Господь. Прослався, звелися Бог, Отець, Син і Дух Святий. Я не забуду никогда тебя, о мать моя. Когда ты в темноте ночной молилась за меня. Я был дитё, не понимал все горести твои. Была ты бедной, но в нуждах взывала к Богу ты. Был час ночной, был поздний час, но ты молилась все о нас. И слезы лились по лицу, о мама моя. Смотрел, как плакала тогда, в молитве слышал все слова, шептала имя ты мое, о мама моя. Прекрасней нету ничего, чем мама на земле. Ее любовь сильнее огня дарит она тебе. В своем ты сердце береги, о том не забывай. Ты за нее всегда молись и верь.
вечно помогай. Был час ночной, был поздний час, но ты молилась все о нас, и слезы лились по лицу, о, мама моя. Смотрел, как плакала тогда, в молитве слышал все слова, шептала имя ты мое, о, мама моя. О, мать моя, молитвы все твои сопровождали жизнь мою, победы принесли. И научила ты меня, как Господу служить, как Слово Божие читать и по нему как жить. Был час ночной, был поздний час, но ты молилась все о нас, и слезы лились по лицу, о, мама моя. Смотрел, как плакала тогда, в молитве слышал все слова, шептала имя ты мое, о, мама моя. Слава. Христос придет опять на землю, не с тем венцом, что был в крови. Придет он, как владыка сильный, чтоб суд свершить свой над людьми. Придет он, как владыка сильный, чтоб суд свершить свой над людьми. Пред ним увидим мы Пилата и всех насмешников его, и тех, кто шел с мечом на брата и делал ближнему лишь зло. И тех, кто шел с мечом на брата и делал ближнему лишь зло. Предстанут все, кто в этой жизни Христа заветы отвергал, и кто не шел к святой отчизне, и кто святыню попирал. И кто не шел к святой отчизне, и кто святыню попирал. Придет опять, я повторяю, я говорю вам не мечту, но правду Божью возвещаю, как он сказал, опять приду. Но правду Божью возвещаю, как он сказал, опять приду. О, вы, народы, пробудитесь, довольно спать во тьме греха. Вражду забудьте, обнимитесь, и будем ждать с небес Христа. Вражду забудьте, обнимитесь, и будем ждать с небес Христа. Аллилуйя! Аллилуйя!
Господи, да приде милость Твоя, да приде святый, да приде озарение славою Твоею, по знанию истины, по знанию воли Твоей. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Романы Геуды величия Рамалдес, не кроме негайщи Рамалдес течения, романы величия Сосанта Рамалдес. Кермине голдер мене гейши стони мирия рамалде чалдес. Без кани мири реглай мене гейши стони мири гломине геудес. Кермине голде шарманалдес. Благословенный Господь и благословено имя Твое. Ми дякуємо, Боже, за подаваємо благодать Твою на місці цьому, Господи. І нехай сьогодні світло Твоє ще більше озарить серця, Господи, щоб відкривалися внутрішні істочники життя, приходили сповнення Духом Святим, було созидання в народі Твоєму, возрастали в возраст духовний і благодать Твою в ім'я Ісуса Христа. Благослови, Господи. Аллилуйя. Ибо тогда, когда люди дремали, врагу удалось забросать многие колодцы, и ныне ходят, как жаждущие. Но регими настал мене, и не могут распознать, где стечные воды, где высеченные водоемы. Но нужно не лениться, а приложить усилия труда и откопать внутренние колодцы, дабы изнутри потекли реки живой воды. Ибо время великого труда Духа Святого над каждым состоянием. И рбедусти берегло мен готовится невеста к переселению. Не дай врагу связать твои крылья, когда ты испытывал силу полета, когда синего неба была так близка к сердцу твоему. Не регуми настал мена ныне велика забота неба о душе твоей, о состоянии, о благе твоем, креми настамен, ты не был ни одного дня без хлеба и без одежды. Я даю пропитание духовное, ибо столы полны хлеба. Зачем тебе бежать в Моав, кломену стал мена? Не другим янсу, кломен, разве ты не видишь, что я посещаю дом Израилев, и я наполню его хлебом, и насытятся дети твои, и регуми настал мен, и те пленники, которые придут, он и не Дух Святой разрывает цепи греховности, и люди выходят на свободу, дополняется ковчег спасенного народа, и это капли дождя, и ты радуешься, но вот проливной дождь, он прольется обилием, и толпы народа склонят колени, потому что обстоятельства жизни зажмут великие болезни, и содрогнется сердце гордого и знатного, он взыщет лицо мое. И так церковь, она как предвестник великих событий. На нее сегодня смотрят со стороны. И как важно, ты должна отразить красоту неба. Ты должна пронести святость и белизну праведности. Потому что подготовка идет великая. Воспрянь сегодня, отряхнись от пыли греховности. Пусть не манит тебя тот, что проходящее. Ибо нет ничего стабильного на земле. Обетования мои, они живут вечно. И если ты их положишь в сердце своем, ты будешь жить ими. Они будут вдохновлять тебя на новые дороги. Они поведут тебя на новые подвиги, Роману Сталмина. Ибо те, кто вкусил, как благ Господь, они сегодня не считаются ни с положением. Они не считаются самим собою. Они жертвуют сами. Они жертвенны, кламена стал берегло мина. И сегодня не ищи камней преткновения. Не негермай суглами, не вини небо. Не вини того, кто суткимен суглома милостью своей объявлен. Я душу твою, но приходи к ременостамен, сядем и рассудим, как дальше пройти, ибо плетутся венцы, и многие люди на этом месте, ох, ожидают небо, и регуми настал берегломен, но как важно ныне проверить свое состояние, взять нужные вещи для переселения, ибо тревога, тревога, она потревожит не раз сердца твои, потому что серп идет по земле,
і не знаєш, хто в очередності стоїть, амінь. Но нині Дух Святой подытоживает многие жизни, приводя в покаяние. Времен суги береглумен в рассудство. Прислушайся, что говорит Он во внутренности твоей. Амінь. Аллилуйя. Аллилуйя, Господи, ми дякуємо тобі за подане слово, за подану благодать. І ми смиряємося під крепку руку твою. Хай діє Дух Святий, хай йде созидання церкви твоєї. Благослови, Господи, далі служення братів трудящихся. Благослови, слава, хвала, подяка. Амінь. Очень трудно, и ненастный день настанет на твоем пути. Знай, что этот мрачный день не будет долгим. Вечность встретишь светом утренней зари. Ты мой друг, что стоишь без забот, без дел. Иисус наш придет, чтобы дать удел. Посмотри, все вокруг, жатва ждет тебя. Скоро Он грядет к нам, ждут нас небеса. Если в жизни будет очень-очень трудно, и ненастный день настанет на твоем пути, знай, что этот мрачный день не будет долгим. Вечность встретим светом утренней зари. Если в жизни будет очень-очень трудно, и ненастный день настанет на твоем пути, знай, что этот мрачный день не будет долгим. Вечность встретим светом утренней зари. Если ты иногда падаешь в пути, Иисус, добрый друг, пойдет впереди. Посмотри на Голгофу, помощь получи. Там источник жизни, вечность впереди. Если в жизни будет очень-очень трудно, и ненастный день настанет на твоем пути, знай, что этот мрачный день не будет долгим. Вечность встретим светом утренней зари. Если в жизни будет очень-очень трудно,
ненастный день настанет на твоем пути. Знай, что этот мрачный день не будет долгим. Вечность встретим светом утренней зари. Слава Богу! Тут є багато таких, які хотіли б засвідкувати, що зробив Господь. Каріна з Донецька. Вона хоче коротенько розказати, як Бог її врятував. Будь ласка. Приветствую вас, братья и сестры. Я з Донецкой області. На сьогоднішній день живу в Москві. Я хотела бы посвидетельствовать, как Бог спас меня. Я родилась в семье третьим ребенком, последним. Очень баловал меня отец и очень любил. И мне было все позволено. У меня старшие сестры учились хорошо, закончили школы, закончили институты. А я была последним вот таким несостоявшимся. И знаете, в 14 лет я до такой степени спилась, что у меня был пилонефрит почек, и я не могла ходить. Я курила спокойно наркотик в 13, а в 15 лет я первый раз попробовала опиум. Вы знаете, я на тот момент, я сказала, это то, что я искала в своей жизни. И этот опиум, действительно, он стал моим проводником. Я столько на него утратила здоровья. И я постоянно кололась. И, знаете, в 16 лет, естественно, денег не было на что колоться. И я уехала за границу в Грецию. И вроде бы кажется, все дороги открыты. О чем мечтает молодой человек? Квартира, машина. Но у меня была одна лишь цель — наркотик. Наркотик — это стал моей целью жизни. И вы знаете, совершенно испорченным человеком, спустя 7 лет в сильной наркотической зависимости, я приехала, вернулась домой. К тому времени покаялась моя мама. И вот это все, это вот этот весь угар, вот этот наркотический, я продавала наркотик. Милиция часто открывала дверь ногой ко мне, обещали меня посадить. А мама постоянно ходила в выступления. Я не понимала, в чем дело. Я ее утешала и говорила: мама, ну не плачь, я не в системе. А вы знаете, она постоянно ходила, молилась и плакала. И однажды пришел мой друг, мы сварили очень крепкую дозу, я укололась, и единственное, что я успела сказать, это передоз. Когда я очнулась от дикого вопля моей сестры двоюродной, она била меня по лицу и кричала: что ты делаешь, меня же за тебя убьют. И вы знаете, я очнулась, думаю, а какой толк мне жить в этой жизни? Меня заставили добровольно, принудительно сдать анализы на ВИЧ. И мне не сказали ответ отрицательный, потому что у нас обычно не говорят, когда первый раз, если положительный ответ на ВИЧ, у нас не говорят, только во второй раз. Какой толк мне жить, какой смысл? И так я шла себе домой, рассуждая, и в 2 часа ночи, когда я опустила ключ в дверной замок, мне открыла мама с заплаканными глазами. Вы знаете, меня что-то прошибло в тот момент, и я поняла, что это ее молитва, это не кто-то там меня кричал и бил по лицу. Это ее молитва подняла меня оттуда. И знаете, я где-то испугалась, что все-таки ад, наверное, есть, наверное, Бог, если мама молилась и вымолила меня из этого состояния. И вы знаете, я попыталась сама бросить эти наркотики. И я лежала в этом наркотической зависимости, в кумарах, я не знаю, как это нормально слово, и эти кумары меня тревожили постоянно, знаете, выкручивали ноги, с меня тек пот, воняло, и мама постоянно подходила и говорила: доченька, давай помолимся, Христос тебя спасет. Я говорю: мама, ничто меня не спасет, только доза. И я опять решила уехать за границу, естественно, так и не спрыгну с наркотика. И когда я ехала в Киев,
Вы знаете, я проколола все деньги, которые мне дали. Я доехала до Черновцов. И мне осталось 54 гривни ровно в Киев на билет. И я сказала, еду в Киев, там большой город. Что мне? Какая мне разница? Я ВИЧ-инфицированная, никому не нужная. Вы знаете, даже уже и у мамы где-то сердце поколебалось, когда я позвонила и сказала, что у меня нет ни копейки денег, и попросила ее выслать. Она тоже как-то холодно к этому отнеслась, хотя она всегда спешила ко мне помочь. И вы знаете, я еду в этом поезде, и что мне делать? Завтра меня будет кумарить, завтра мне будет плохо. И мне так захотелось покончить жизнь самоубийством. Я пошла выйти в тамбур, и я услышала, как громко молятся на иных языках. Я в тамбуре упала на колени и сказала, «Господь, я поняла, это ты». Когда я вернулась, в моем купе сидел человек, брат, и он начал мне свидетельствовать о Господе. Мы поехали в Киев, там был Дэвид Вилкерсон, и я пробыла там 3 дня на таких тяжелых кумарах. Представляете, я захожу туда, а меня все отпускает, у меня проходят ломки, все. И так я прожила в Черновицкой области у брата 2 месяца, и Бог освободил меня. А спустя год у меня была внематочная беременность, у меня взяли все анализы, потому что я потеряла очень много крови и умерла. И вы знаете, у меня нет ВИЧа, я свободный человек на сегодняшний день, и муж мой верующий. Я пишу стихи, можно я прочитаю во славу Божию? Очень, очень коротенько. Я думала, что жить — это так просто. Наркотик, развлечения, друзья. Не понимая, что неосторожно ступил и засосала грязь тебя. Служила сатане и жертвы. Я каждый день ему давала. Свои проколотые вены от мамы больше не скрывала. Она с огромной любовью смотрела на меня в терпении. И руки, простирая к Богу, просила для меня спасения. Не раз домой я приходя, слыхала за закрытой дверью, как мама молится моя, пред Богом преклонив колени. Не надо, не молись, ты слышишь, молитвы мне не помогают, и не проси у Бога милость. Ты видишь, мам, я умираю. И жизнь текла без перемены, все хуже становилась дорога, но мамины молитвы неизменно просили милости у Бога. Казалось, ничто не помогает, и смерть меня к себе не раз зовет, но только Он об этом знает. Уж сколько за меня пролитых слез. Не слушала, о чем ты с Богом говорила. Не знаю, что просила ты тогда, но вижу, что Иисус тебя услышал и спас меня от смерти и греха. Как часто вспоминаю я тот день. В окошке от молитвы тень, на небе гордая луна, а мама молится моя. Слава Богу! Слава Богу, брати і сестри! Якби не Господь Ісус, я не стояв би на цьому місці. Знаєте, був в непристойних місцях. Но милость превозносится над судом. Слава Ісусу Христу! Він освободив мене від багатьох звичок. Я був дуже грязний, ви знаєте. Но Ісус, я живий, Він вчора, сьогодні, повіки той же самий. І я заспіваю такий псалом, владарственний псалом, за те, що Він мене помилував. І Він кожного з нас милий. І хто ще вагається, іди до Ісуса Христа. Він кличеться. Раннім утром і ночью уж поздней не устану все славить тебя. Велика твоя слава, Господь мой, велика, велика, велика. Велика твоя слава, Господь мой, велика, велика, велика. Так велика милость твоя, так велико твое имя и слава твоя, так велика милость твоя, так велико твое имя и слава твоя. Сколько раз меня горе носило, но спасала твоя лишь рука.
велика, мой Господь, твоя сила, велика, велика, велика. Велика, мой Господь, твоя сила, велика, велика, велика. Так велика милость твоя, так велико твое имя и слава твоя. Так велика милость твоя, так велико твое имя и слава твоя. Сейчас придет и под небом лазурным все узнают про имя твое. Велико, Иисус, твое имя, велико, велико, велико. Велико, Иисус, твое имя, велико, велико, велико. Так велико имя твое, так велика твоя милость и слава твоя. Так велико имя твое, так велика твоя милость и слава твоя. Я с надеждой взираю на небо, и о счастье дух мой поет. Лишь тебе, лишь тебе, лишь тебе Бог благодарность на небо несет. Лишь тебе, лишь тебе, лишь тебе Бог благодарность на небо несет. Благодарю, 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 Господь мой. Благодарю, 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 Господь мой, благодарю. Слава Иисусу! Слава Господу! Будемо продовжувати стояти в молитвеному проломі за дане служіння. Хай Господь продовжає зливати своє благословіння. Прочитаю один стих із Слова Божого. Це Євангелія Луки, 8 глава, 50 стих. Но Ісус услышал это, сказал ему: не бойся, только веруй, и спасена будет. Брати, сестри, Господь хоче, щоб ми не лише віруючими були, а вірні нашому Богові. Сьогодні, хто замітив, Дух Святий говорив, путь превосходніший – це в Божій любові, де жива є святая віра. Слава Богу! Жив Господь. Добре дари, добра сила Божа. О, но путь превосходніший – це в Божій любові. Слава Ісусу. Там все буде. Те, що від Духа Божого, те, що на основі Слова Божого, там буде Господь. Ава Отче, жив Бог Саваоф. Алілуя, амінь, живи душі наші. Слава Ісусу. Велика милість, брат співав. Говорить, брати, милість превозноситься над судом, правда ж?
І буває, що ми невірні, недостойні, а він вірний, себе отречся не може. Милує, слава Ісусу! Недавно в одному служенні Дух Божий каже, я зібрав тобі інформацію, і ти повинен її передати. І думаю, Господи, яку ж інформацію? І в той самий день, коли ми їхали в то служіння, в машині, і тут дзвонок. Чую істерический крик, злобний крик, плач дитини. І мама Єлі говорить, плаче. Помоліться, щось таке робиться з дитиною, ще такого не робилося. Я говорю, що сталося, кажіть, телевізор дивилася. А тепер таке зло, такий крик, така плач, що то робиться з моєю дитиною. Я розумію, нечиста сила. Ми стали молитися, в машині ще були молодці, був ще один брат, помазаник Божий, ми стали молитися. І я говорю до неї, отепер надивилися, кайтеся, виносьте, нищте, бийте його, цього телевізора. Вона добре, продовжує плакати, добре. І зупинився цей істерический крик, нечистий дух. Відійшов від цього младенця. Слава Ісусу! Жив наш Бог Саваоф! Ава Отче, амінь! Можливо, ти на цьому місці і думаєш, я вкрав. Мені повернути треба. Я когось обідив, побив, прошення попросить треба. От тоді Бог явить свою милість. На цьому місці кайся, скажи, Господи, я поверну. Скажи, Господи, я буду просить прощення. Амінь! Каже, Господи, тепер я буду говорити правду, я визнаю. А в очі милість Божа прийде до тебе, слава Ісусу. Алілуя, амінь. Так Дух Божий мені говорив, отам, де я сидів, оцьо сказати, слава Ісусу. Бо відповідь хоче дати тобі Бог сьогодні. Алілуя, амінь. Бо не хоче, щоб ти з чарствим состоянням їхав, ішов з цього місця, но був окрильоний вірою живою, слава Святому. І жива є святая віра, вона проведе тебе через всі трудності і проблеми, які будуть зустрічати в тебе в житті. Слава Ісусу! Ава Отче! Слова Ісуса, вони мають авторитет. Там сила, там власть. Слава Богу! Ава Отче! Я хочу сказати в цьому служінні, ми працюємо на один авторитет, чуєте, на одну славу. Господи, кого хочеш, вживай! Алілуя, амінь! Якщо і глиняний, і дерев'яний, але чистий від неправди, чистий від всякого зла і беззаконня, буде в честі, употребить Бог. Алілуя, амінь, слава Ісусу, благословенно ім'я Господнє. Дане місце, яке я прочитав, Ісус промовив, не бійся, тільки віруй. Сатана хоче, щоб ти боявся. І говорив слова сумніву. Немає визволителя, немає спасителя, проблема і різні такі ситуації зложує, щоби невірство прийшло. Но Господь тобі сьогодні говорить, віруй. Віруй в прощення, амінь. Віруй в ісцілення, забота Божа над нами сьогодні, слава Ісусу. Ава Отче. І хмара Божого благословіння, вона стоїть над цим собранням, і дощ проливається від самого початку. Алілуя, амінь, слава Святому. І Дух Божий приводить тебе до смирення, сокрушення. Приходить трепет перед Словом Божим, слава Ісусу. Бог каже, призрю. Амінь, Він вже милує, Він вже прощає, Він вже ісцеляє, слава Ісусу. Вірою приймай, амінь. І переміна в домі твоєму теж робиться. Бо жив Бог Саваох, слава Святому, йому дана влада. Алілуя, амінь, слава Ісусу. Ава Отче, коли Христос звершав свою месійну працю на землі, приходить начальник синагоги і просить, прийди в дім мій. 12 років дочка. І помирає. Я теж в один момент бачив погано своїй дочці було. І кликали до Господа, казалось, помирає. Але поміч подавав Господь, слава Ісусу. Алілуя, амінь. І інші моменти, де кликали до Господа. Господь,
подавав свою зашиту й поміч. Він той самий в цьому собранні. Амінь, слава Ісусу. Він має жалість. А Володя, як там в пустині, вчить сьогодні нас. Ісцеляє, алілуя, амінь, слава, має небесне і земне благословіння, слава Ісусу. Головна вірність Богові. Прийди, дочка моя, помирає. Начальник синагоги, Христос іде. Але тут зупинка по дорозі, жінка. Дочці 12 років було, а цих всіх 12 років, скільки жила його донька, в неї була кровотеча. І Біблія каже, що все стратила на врачів. На таблетки, на медикаменти. Часом, знаєте, бачу проблеми в багатодітних, часом бачу проблеми в людей, знаєте, в яких і немає роботи. Господи, кажу, благослови, подай поміч свою, щоб ці гроші лучше йшли би на хліб для діток, Ава Отче. Ці гроші хай би лучше йшли, ну, щоб де-то поїхали на служіння і підкріпилися духовно, алілуя, амінь, зарядка твоя, щоб прийшла. Слава Ісусу, алілуя, амінь. Жив Бог, слава Бог, слава Ісусу. Він має силу, слава Богу. Все стратила. Немає фінансів. А тепер до Ісуса. Авва, Отче, слава Ісусу. Молода людина свідкувала. Дивіться, яке состояніє. І казалось, немає виходу. Но є виход, слава Ісусу. Авва, Отче, жив Господь. І, можливо, кругом тебе мене такі люди. Бог тебе хоче употребити, як доброго самарянина. Дух Святий про то говорив. Алілуя, амінь. Хоче бальзами лічебні, коли слова Господні будеш говорити, слава Ісусу. Хоче, коли будеш говорити, працювати, молитися, алілуя, амінь, дві струї підуть, або Отче, оживе. Алілуя, амінь, совість стане говорити, все оживе. Для слави святого і вічного Бога, алілуя, амінь. Слава Ісусу, амінь, жив Бог Саваоф. Недавно бачив, як розбився один молодий хлопець на перегонки. Я підійшов до нього і молився, кажу, Господи, дай йому прошення, дай спасіння. Я дивився, він помирає. Він помирає. В його, знаєте, таке дихання було, як хропот. Он передсмертний, я бачив, як люди помирають. І я думав, він помирає. Інші підійшли і кажуть, все. Глибока рана, кров виходить. Я кажу, Господи, спаси, дай йому покаяння. Він прийшов в чувство, я зрозумів, що він чує мене. Я став молитися, Господи, спаси його. Він знов пішов в несознання, його забрали в лікарню. Церква молилась, мама віруюча. Бог почув, дав йому вижити. Не чекай, коли Бог буде лякати тебе, якоби допускаючи нечисті духи, допускаючи які-то проблеми. Сьогодні в страсі божественному, алілюя, амінь, служи йому. Будь виконавець Божого слова, мудрість буде, розум буде, дорогоцінне золото, срібло, це древо житті. Крамауди гібітання, слава Ісусу. Все потратила, можливо, інтелігентна була. Можливо, стидно було. Можливо, думала, синагоги вилучать. Бо будуть гнать, предавати вас в синагогах ваших. Начальник синагоги, піду, і йде Ісус. А тут невеличка зупинка. Авва, Отче, 12 років страдала. Не осміла допереду підійти. І ззаді торкається Ісуса. І хвороба зупиняється, слава святому. Алілуя, амінь, жив Господь. Крамала удичення, Ава Отче. Жив Господь, Ава Отче, прибиваючи на ето місце. Раміне кенто фрамен гутес. Господь любі обільне кожної душе, Ава Отче. Любіде парамінекутереми не жив. І не желає смерті грешника, Ава Отче.
Назовет к себе, к правде, дабы дать милость и освобождение. Ибо Господь верный, Абба Отче желает, дабы воистину ты славил Господа и исполнял Его волю. Люби Его, Абба Отче, проявляя любовь к ближнему, Абба Отче, ибо милостивый будет помилован. Собери скарбы для неба, дабы иметь награду, жив Господь Бог твой. Зачем тебе, Абба Отче, утяжаться этим земным временем, когда даю я вечность? Зачем тебе гнаться, Абба Отче, за этим земным, делая неправду и терять благословение Божие? Не уподобляйся блудному сыну, Абба Отче, ибо Бог желает, дабы ты имел жизнь и жизнь с избытком. Зовущий зовет тебя на дорогу правды, дабы ты славил Господа, был солью, Абба Отче, светом для этого развращенного мира, который окружает тебя. Так забота Божья над каждой душой сегодня на этом месте. И так наполняйся Духом Святым. Слави Иисуса, молясь, Абба Отче, на иных языках, совершай дело Божие в любви и в страхе божественном. Дабы тебе не оказаться в число беспечных, Абба Отче, которые не делают дело Божие небрежно. Делай то, что определил тебе Господь, Абба Отче. А награда будет в небесах. И так славьте Господа, Абба Отче, ибо Он благ и вовек милость Его. Веруй, Абба Отче, ибо скипетр милости протянут к тебе. Радуйся, принимая помощь от Господа, исповедуя силу и власть Иисуса. И говори: Господь соделал, Абба Отче, смотри вперед, и видя, омолгурайся, Абба Отче, и видь несуществуемое, как существуемое. Исповедуй устами своими, Абба Отче, сердцем веруй, и селемена глория, Иисус, Абба Отче, жив Бог твой, любви обильных к тебе. Это небо, Дух Божий отвечает тебе. Слави Иисуса, Абба Отче, иди верою, Абба Отче, положи надежду свою на Господа. И не будешь посрамлен. И так Дух Святой говорил тебе это. Эгере могу та-та-та. Аджи вырывай себе. Эрро варела махайс. И так говорю для тебя веру. Агуре варю гара махайс. Если придешь ко мне с верою, Господь. Она гара ваша. Но я дам милость до души твоей. Ай, твой герб, и ты увидишь, Абба Отче, разницу, как ты жил до этого времени. Эшвагу лихал вайзе. С этим сердцем имя мое. Ушкерагу. И увидишь, Абба Отче, придет перемена. И пойдешь на то место радующий. Эшвагу лихал. Так отвечало небо святое. Аминь. Аминь. Слава Иисусу. Аллилуйя. Аллилуйя. Я хочу бути в домі твоєму. Аллилуйя, аминь. Сьогодні говорилося, дійсно, знаєте, я сиджу на своєму місці, тільки подумаю, то Дух Святий говорить, тільки подумаю, проповідник стає і говорить то слово. Говорю: Господи, праця твоя звершається на цьому місці. Не зупиниться на півдорозі, слава Ісусу. Аллилуйя, аминь. Не утаїлася, це я тая. Абба Отче, ободрись, бодрись, віра твоя спасла тебе. Приходять, кажуть: вже не треба йти Христу. Не поспокой його, тут проблем багато. Хай працює, хай оздоровлює. Алілуя, амінь. Алілуя, амінь. Христос почув, Він знає. Абба Отче, тільки віруй. Спасенна буде слава Ісусу від смерті. Тільки віруй, від хвороби спасенний будеш. Кайдани сатанінські падають, слава Ісусу. Бо свобода приходить від Емануїла, начальник житті, Бог Саваоф. Ремене гетала бядалайсен, алілуя, мінь. Алілуя, всьому своє время, время, Абба Отче, прийнять поміч від Господа. Приймає вірою поміч від Господа, алілуя, мінь. Він є воскресінням, алілуя, мінь. Він є воскресінням, він є життя. Благодари Ісуса. Тепер говори прощений, тепер говори ісцелений. Алілуя, мінь, віра твоя возросте тебе, і поміч Господня, Абба Отче, вона реальна. Амінь, слава Ісусу, дякуємо Ісуса, славим Його, славим в дусі.
Алілуя, амінь, алілуя, амінь. Нуждайся в хрещенні духом. Боже, наповняйся святим духом, любов'ю, миром. І починай говорити, ти говори, бо дух тобі дає не говорити на інших мовах. Як дихаєш, як своїми словами, говори на інших мовах, дух дає тобі говорити. Бо Син Божий погружає в тебе Дух Святий. Амінь, слава мені Ісуса. В ім'я Ісуса, во ім'я Ісуса, Богаче, хай падуться нині вір'я, во ім'я Ісуса, демонічне вороже геть, а Богаче, хай лишиться й прибуде Твоє. Дай перемогу молоді, Господи, дай перемогу відступникам. В ім'я Ісуса, алілуя, амінь. Дух Святий, спрацюй, щоб серця були відкриті. Алілуя, істина Твоя хай буде прийнята, або очей хромання оставлять в ім'я Ісуса. Та прийде ревність по Тобі, Господь, свята мегам тара Єзу, Патер. Слава тобі, слава тобі, слава тобі, почтення тобі, алілуя, амінь, честь поклонення, слава тобі. Алілуя, амінь, слава тобі, слава тобі. Слава тобі, слава тобі. Слава тобі, слава тобі. Алілуя, амінь. Ba la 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 ba
Хвалимо тебе, Господь, за працю твою в даному служінні. Алілуя, слава тобі, слава тобі. Алілуя. Алілуя. Аминь. Как нужно сделать проверку своего сердца, говорит Господь. И как и Бог, как много во внутренности хлама, ребеду чаудес, ава отше. Как много мусора, ремену кламен. И мой народ стонет под бременем, кребеду чаудес, греха, ава отше. Но на этом месте есть кровь святая, которая сильно омить от всякого греха, ава отче. Но я хочу, дабы ты, народ, пришел ко мне с верою, ава отче. Я хочу, дабы ты был свободным, кребеду гламене штаудес. Зачем себя нагружаешь, аминь, ава отче, и стонешь жизни, скалебене флайден. И от того возникает множество вопросов и множество проблем, ребеду гламене штаудес. А мой путь освящения, кребеду чаудес, аминь, святости. И как я хочу, дабы народ мой приблизился, аминь, ава отче. Не только в это время, дабы исполнялся Духом Святым, но там, где ты пойдешь, где ты поедешь, в своих домах, дабы было движение Духа Святого во внутренности твоей, кребеду чаудес, аминь. Ибо мне религию брать не нужно, говорит Господь. А я хочу сегодня действовать через народ. Аминь, ава отче. Ибо много есть людей, которые еще не знают истины. Аминь, ава отче. И как они попираются, ребеду флайденаудес. Ибо многих видят жизнь не в святости, не в чистоте, ребеду кламене штаудес. И рассуждают, разве это им можно, краману кламен. Но Дух сегодня обращается к тебе. Я хочу, народ мой, дабы ты сегодня сделал остановку, дабы ты сегодня пересмотрел жизнь свою, Кроманус, ибо я есть Господь Святой, аллилуйя, аминь. Я не хочу смерти грешника, и еще раз тревожу сердце твое, аминь, аллилуйя, дабы ты пришел ко мне, и тогда увидишь, что я сделаю. Я переменяю внутренность твою, я дам новую одежду, аллилуйя, аминь, и не посмотрю на твои лохмы, ибо я сниму их с тебя, говорит Господь, если придет с верою, так отвечает Дух Святой. Аминь. Аминь. Слава тебе. Ах, Господи, и витание. Слава тебе, что ты включаешь. Слава за советы твои. Слава за обетование твои, які верны. Слава тебе. Надалі хай буде руководство Твоє, употреби рабів Твоїх і зливай силу Твою. Дякуємо, славимо за працю Твою, славимо, достоїн слави. Отець і Дух Святий. Амінь. Нет воды живой. Разве нет пути, чтоб не быть в воде? Разве места нет, небо отдохнуть душой?
сотні рук. Мы тебя благодарим, что ты за нас умер, чтоб избавить нас от недугов и мук. Разве исцеления нет уже как прежде? Все болезни Иисус вознес на крест. И теплица в сердце луч надежды. Тот, что исцеление на Голгофе есть. Иисус Галилеянин, Рави Раву. Как свету солнца сотни рук. Мы тебя благодарим, что ты за нас умер, чтоб избавить нас от недугов и мук. Ран телесных тебе мир греховный нанесет. Подойди под Божий взгляд небесный, что всех болезней и грехов спасет. Иисус Галилеянин, Рави Равуни, тянутся, как свету солнца, сотни рук. Мы тебя благодарим, что ты за нас умер, чтоб избавить нас от недугов и мук. Иисус Галилеянин, Рави Равуни, тянутся, как свету солнца, сотни рук. Мы тебя благодарим, что ты за нас умер, чтоб избавить нас от недугов и мук. Добрий, бо він, бо навіки його милосердя. Знаєте, браття, сестри, коли сидиш на зібранні і до тебе приходить думка, а брат встає до мікрофона і цю думку озвучує людям. Ой, як на цьому зібранні хочеться бути і не йти звідси. Слава Богу, що він є тут серед нас. Я знаю, не один брат на це служіння, який їхав, не знав, що буде проповідувати попередник перед ним. І я теж. Я на такі служіння кажу: Господи, в мене є що сказати людям, але я хочу не забути, чий я раб і хто мій господар, щоб ти сказав. І коли мені брат Вася сказав: ти що, в мене там є проблеми, є робота на Чернігівщині, треба їхати. Кажу: Господи, як треба, то це не від людини, треба їхати. І їду по дорозі, кажу: Боже, а що треба казати? А Бог каже, що треба казати. Ібо ісповнилось время. І всі ці пророцтва, які ви чули,
що побачить і почує Україна. Прийшов час. Слава Христу! І коли записали тут, прийшла нужда і платочок, де написано «Тбілісі». І думаю, як мені сказати людям про Тбілісі? І брат Василь повертається до мене, каже, що на серці твоєму? Живий Бог тут, на цьому місці. Брати і сестри, однажды в одном собрании одна женщина услышала, как проповедник сказал: «С нами Бог всемогущий». И она вскочила в зале, это в подвале происходило служение. И говорит: «Так, да, с вами Бог всемогущий, я сейчас». И убежала с этого зала. Идет служение, она приводит соседку слепую. И говорит: «Раз с вами Бог всемогущий, она должна слышать». Братья попытались ей объяснить, рассказать. Она говорит: «Я ничего не хочу. Вы сказали, что ваш Бог всемогущий. Она должна слышать». Браты встали и сказали: «Господи, мы не фарисеи, чтобы требовать от Тебя чудес и знамений. Но мы знаем, что Ты не посрамишь имя Христа». И стали молиться. И вдруг слепая, как упавшая на колени, как закричит: «Я вижу! Я вижу!» Эта женщина, которая провела, говорит: «Ах так? Да, я сейчас!» И опять в двери. Братья проповедуют и на двери смотрят. Суне человека пожилого, пхает перед собою. И каже: «Это глухой, с другой улицы, сосед мой. Он должен слышать». Братья опять в молитву, и цей сивий чоловік в сльози: «Я чую». Ця жінка, як скипить, каже: «Так, да, я сейчас», і в двері. І братя говорить: «Ми вже проповідуємо, і думаю, може закінчить, бо осталось тільки викопати мерця і принести». Коли, каже, влітає з чоловіком, високий мужчина, крепкий, здоровий, посмотрели, вроді бачить, вроді чує, каже: «А з цим які проблеми?» Она говорит: «С этим никаких проблем. Это мой муж. Возьмите нас к себе. С вами Бог всемогущий». И это было в Тбилиси, братья. И сегодня здесь, в Сбуже, записка с Тбилиси. Я бы хотел сейчас молиться за епископа Олега в Тбилиси. Я бы хотел бы сейчас молиться за епископа Мираба Кокоева в Северной Осетии. Я бы хотел бы служить за служителей, за пресвитеров, диаконов, молиться, которые поднялись знамя Господня. И сегодня вопрос: как вы думаете, куда летят все раскаленные стрелы лукавого? В кого они сегодня все раскаленные? И порою Ора и Арона нету. И Амалик наступает. И Иисус Навин пошел. И нужно стоять на этой горе. Я бы хотел бы сегодня воззвать к нашему Богу всемогущего за проповедников, за миссионеров, за всех, которые несут Евангелие Божьего Царства, грядущего на всю вселенную. Они идут под раскаленный след. Против них не люди встают. Орды демонов, бесы, духи тьмы, злобы поднебесной. Остановить. Но есть безумность Христа ради. И потому в подвалах слепые прозревают и глухие слышат. С нами Бог всемогущий. И я благодарю Бога сегодня, что здесь, в Сбуже, я не на ветер говорю, а к тому, кого рука не коротка, дотянуться отсюда, с Украины, до Тбилиси, до Владикавказа, до Цхинвала. И действующей силой дать несравненно больше, чего просим или помышляем. Давайте помолимся, братья и сестры, к тому, который с нами здесь. Боже великий, милосердный, благослови священников и служителей, которых Ты поставил. Они на передовой. На этой войне нет передислокации войск. Там нету отдыха. Там нужно быть верным до смерти, чтобы получить венец жизни. Благослови Олега, благослови Важу, благослови братьев Цхинвали, дьяконов, миссионеров в церкви, христиан веры евангельской. Отдел евангелизации — это каждый член церкви. Благослови, Отец,
твоими благословениями, которые пребывают вовек и печали не приносят, чтобы свидетельство с Тбилиси мы снова слышали в назидание. Нам сегодня радостно молиться за эти нужды, молиться за эти плотки, чтобы в Тбилиси приходило исцеление. Но мы знаем, Господь, что терпят там сегодня братья, которые стоят на передовой, которые стоят без выходных, без праздников, подвязавшись за веру Евангелию. Мы просим Тебя за Скандинавию, за Финляндию, за Швецию, за Норвегию, за Европу, которая молилась за этот железный занавес, чтобы он упал. И сегодня над нами, Господь, мирное небо и проповедь Евангелия, Господь, и в микрофоны, и в громкоговорители, в эти динамики, что жив Господь и жива душа наша. Господи, благослови Кавказ, благослови Закавказье, благослови Среднюю Азию, благослови мусульманский мир, веди Твоих героев и делателей на нивы Твои. И не нам, Господи, не нам, а имени Твоему дай славу, ибо Ты достоин, Отец и Дух Святой. Аминь. Слава Богу. Читаю Коринфянам знакомые места, 1 глава 1 послания с 21 стиха и ниже. «Ибо когда мир своей мудростью не познал Бога в премудрости Божией, то благоугодно было Богу юродством проповеди спасти верующих. Ибо иудеи требуют чудес, и эллины ищут мудрости. А мы проповедуем Христа распятого». Для иудеев соблазн, а для эллинов безумие. Для самих же призванных иудеев и эллинов Христа Божью силу и Божью премудрость. Заметьте, что люди искали. Разве плохо искать чудес и знамений? Разве плохо искать мудрости? Соломон говорит, и там много пишется о мудрости. Но когда пришла мудрость Божья, посмотрите, что получилось. Те, которые искали мудрости, безумие, а те, кто искал чудеса и знамения, они оценили это как ересь. Есть только одна мудрость и одна истина. Иисус Христос. Слава Иисусу. Аллилуйя. И мы здесь призваны и избраны, и сошлись. Не ради чудес и знамений. Если ты пришел сюда ради чуда или знамения, сегодня будет призыв к покаянию. Тебе нужно не то, что дает Бог, а тебе нужен Бог. Бог порядка и устройства. Слава Ему. Братья и сестры, пересмотрев, я не знаю, что братья сложили в свои кульки нужды. Процентов 90. Нужд просьба о покаянии. Посмотрите на руки мои и на ноги мои. Это я сам. Осяжите меня и рассмотрите. Ибо дух плоти и кости не имеет, как видите у меня. Распятый и воскресший, совершивший победу и служение, приходит к тем, которые не разумели его и дивились, сколько он вложил в них. И говорит, потрогайте, Иисус Христос – это реальность. И после воскресения тоже. И вознесшийся на небо, он тот же реальный. Дотрагивайся до него, как сегодня было сказано не раз. И может, ты не здесь стоишь перед лицом этой кафедры, этих микрофонов, а там сзади этой палатки. Христос видит все. Когда-то к нему женщина подошла сзади, и кровотечение остановилось, и проблема закончилась. Тебя позади видит тоже Бог. Протягивай руки к Нему, и ты увидишь Божью силу и Божью премудрость в жизни своей. И сказав это, показал им руки и ноги. Когда же они от радости еще не верили и дивились, он сказал им, если у вас здесь какая пища? Они подали ему часть печеной рыбы и сотого меда. И взял, ел пред ними. И сказал им, вот то, о чем я
Вам говорили, что был с вами, что надлежит исполниться всему, написанному о мне в законе Моисеевом и в пророках и псалмах. Тогда отверз им ум к уразумению Писаний и сказал им, когда стали понимать. Знаете, у Бога есть цели, и они не пустяковые, эти цели. Если Бог что-то... Вы представляете, царь славы, Господь сил, живет в неприступном свете, кругом бриллианты, под ногами золото. И если Бог что-то делает, то это дороже золота и бриллиантов. И если у него есть цели, то они настолько превосходнейшие, что оценить и сложить ему цену может только тот, чей разум неисследим. И он открывает это все в вернейшем своем пророческом слове, которое вышло из недр отчих. Оттуда, куда никто не мог проникнуть, вышел Иисус и явил делом. Я и Отец одно. Вот так Отец мыслит. И вот его цели. И сказал им, так написано, и так надлежало пострадать Христу и воскреснуть из мертвых в третий день. Для чего это все? Столько нужно было пророков, псалмов. Давида было надо воспитать, довести до состояния мертвого пса и одной блохи, чтобы псалмы понаписывал. Для чего все это нужно было сделать? Для чего это столько нужно было Исаии, Еремии, Езекиилю, Даниилу в львиных рвах, Сидраху, Месаху, Авденагу побывать в огненной? Для чего? И проповедано быть во имя Его покаянию и прощению грехов во всех народах, начиная с Иерусалима. Вы же свидетели сему. И я пошлю обетование Отца Моего на вас. Вы же оставайтесь в городе Иерусалиме, доколе не облечетесь силою свыше. Чтобы ты сегодня сказал слово «Прости, Бог». Мы сегодня слышали, братья и сестры, свидетельство. И если бы брат Василий дал возможность микрофону свидетельствовать многим, все бы говорили одну и ту тему. Как мы дорого платили за то, что нас убивало. Как дорого сегодня платят за наркотик, сигареты, водка. Как дорого платят за шикарные автомобили, чтобы потом просить молиться в реанимациях после аварий и катастроф. Почему никто не скажет, сколько ты заплатил за исцеление и за спасение? Денег нет, но цена есть. Аллилуйя! И это не золото и серебро. Рабы покупаются за золото и серебро. За детей своих Бог платил кровью и жизнью, страданиями и муками, чтобы родить нас во Христе Иисусе от Бога свыше. Слава Ему! Братья и сестры, все, что написано было в пророках и в псалмах о Иисусе, Он исполнил. Ради того, чтобы ты сегодня мог поднять руку к небу и сказать: каюсь, прости. Но послушайте, неужели грешникам только нужно каяться? Послание к церквям, Бог приходит к ангелу церкви и говорит: покайтесь. Когда сегодня пророк наполняется Духом Святым и говорит: народ мой, обратись. Это покайся, измени ценности, измени одежды, переоденься. Сегодня покаяние нужно. Сегодня пересмотреть нужно не только тем, которые в Уре Халдейском. Сегодня и по Ханаану нужно пройти со светильником. Помните, мы дети Авраама? По вере. Так написано. Я хотел бы прочитать сегодня, напомнить события, несколько стихов, когда Авраам стал перед Богом. Это наш прародитель. И мы вошли в то потомство, которое Бог наполняет верующих, что будет больше звезд небесных, больше песку земного. А во главе всего этого шествия есть Авраам. И вот Бог приходит к Аврааму и говорит: я в следующем году буду у тебя, и у Сары будет сын. Вы знаете, что Сара там засмеялась, и Бог говорит: если что трудное для Господа, в назначенный срок буду у тебя в следующем году, и будет у Сары сын. И 16 стиха читаю. И встали те мужи, и оттуда отправились к Содому. А Авраам же пошел с ними проводить их.
И сказал Господь: утаю ли я от Авраама, что хочу делать? От Авраама точно произойдет народ великий и сильный, и благословятся в нем все народы земли. Ибо я избрал его для того, чтобы он заповедал сынам своим и дому своему после себя ходить путем Господним, творя правду и суд. И исполнит Господь над Авраамом, что сказал о нем. И сказал Господь: вопль содомский и гоморский велик он, и грех их тяжел он весьма. Сойду и посмотрю, точно ли они поступают так, каков вопль на них, восходящий ко мне или нет, узнаю. И обратились мужи оттуда и пошли в Содом. Авраам же еще стоял пред лицом Господа. Исполнилось время, братья и сестры. Бог приходит к Аврааму, который в свое время оставил родных, близких и стал странствовать по земле. Кажется, дружба с Богом, знаете, это все могу. Или все, что захочу, у меня будет. Если посмотреть, как Авраам ходил, знаете, Бог смиренным дает благодать. Есть в народе так говорят: скажи, кто твой друг, и я скажу, кто ты. Авраам, что ты за жену прячешься в Египте? За немощный сосуд. Ты муж? Припояши чресла твои. Сара, скажи, что ты мне сестра? Авраам, кто твой друг? Что ты делаешь? Я не видел таких картин, таких видений, но я так через веру понимаю. Наверное, когда Авраам говорил с Сарой эти фразы, в глаза не мог смотреть прямо и смело. Женщина, выручай. За спиной Авраама 100 лет жизни. Разных 100 лет. Это не год, не два, это не 10. Это настолько уже все понятно, что у нас наследника хоть бы Измаил остался. Хотя бы уже это. Пусть с проблемами между Агарью и Сарой. Пусть, ну хоть бы этот. А Бог приходит и говорит: Авраам, послушай, я буду у тебя через год. И невозможное станет возможным. И омертвевшее родит живое. Когда обыкновенное человеческое заканчивается, начинает оживать необыкновенное Божье. Там, где человеком уже невозможно, у Сары будет сын. Если бы я услышал такие слова, я знаю, у меня есть 365 дней стабильной гарантии, что со мной никакой беды не случится. Иначе кого он застанет через год, когда придет в мой шатер? Я спокоен хотя бы за год, что никакой беды и никакого горя со мной не будет. А Бог по своей силой дает же несравненно больше, чего просим или помышляем. Он говорит: не могу утаить от Авраама свои перспективы и взгляды на будущее. От Авраама точно произойдет народ сильный, могущественный, потому что не он меня избрал, а я его избрал, чтобы грядущему роду, сынам своим, передать заповеди мои и законы мои. Ты будешь моим свидетелем, Авраам. У меня есть перспективы. Когда-то Давид услышал о доме своем и сказал: это по-человечески. Бог, царь царей, сошел на уровень человеческий, чтобы сказать тебе ясно, что будет с домом твоим. И вдруг Бог говорит: иду в Содом и Гоморру посмотреть, что там творится. Эти мужи уже пошли, но Бог стоит, и Авраам перед ним. Казалось бы, Авраам, у тебя перспективы, у тебя все хорошо, у тебя в семье порядок, у тебя все отлично. Бог за твою семью, за твой дом, он за твое родство будет переживать, за вечность, за благополучие, за поколение которых ты не будешь знать по имени. Небо будет тебе вразумлять, что есть народ, который заповедей твоих держится, данных через веру отца нашего Авраама. Зачем тебе тот Содом? У тебя все в порядке. Но Авраам понимал. И Бог понимал Авраама. Любовь не ищет своего. И Авраам понимал: чем дольше я буду стоять перед Богом, тем позже поднимется дым над Содомом. Кто сегодня знает на Украине,
чому не вмерла Україна? Хто сьогодні знає? Печерськ, парламент, депутати? Знає тот, кому мир дав Бог. І мир Божий дав. От он знає. Не калина під вікном і не родина за столом, а милосердя його обновляється над нами. Кожне утро. Тому родина за столом і калина під вікном. Бо жив Господь, жива душа наша. Хто стане сьогодні перед Богом і заговорить з ним, щоб он попозже зайшов, задержать його, тому що для Содома і Гомори не буде шанса більше. У Авраама порядок і перспективи не будуть тільки для нього, а для всього його дому. Но у нього за грешника болить. У нього за п'яницю болить. У нього за наркомана болить. І Бог возле такого серця став. І діалог. Я думаю, що якщо б Авраам почав не з 50 праведників, а з 500 тисяч і по 5 відбавляв, Бог би стояв далі. І поки б не дійшли до 5, далі відбавляти нечого. Навіть нету 5 праведників. Замітьте, браті і сестри, вопрос спасіння Содома і Гоморри не рішали віруючі. Праведний, хто творить правду. Пойду посмотрю, якщо там буде 5, я вообще не трону это место. Там не было 5. 4, 3, 2. А разве мы не знаем, что двое будет на поле? Бог до последнего сердца, до последней души пересмотрит все. Поэтому небо сегодня дает нам совет. В молитве будьте постоянны. Как часто мы слышим, что молитва – это диалог с Богом. И чем дольше ты его задержишь, тем позже он зайдет в казино, в рестораны, в бары, на дискотеки и посмотрит, точно ли это так или нет. У тебя есть гарантия порядка и устройства, ибо твой Творец есть Бог Всемогущий. И когда Бог говорил, кто пойдет для нас, и как мы сегодня слышали, как хорошо там, где... Братья побывали на горе Преображения. Кущи хотели построить. А Господь говорит, надо спускаться вниз. И помните, кто первый подошел? Отец с бесноватым сыном. Вот это ради них мы оставили вот то. А вы не помните, как штормило нас на ту сторону озера Генисарецкого в страну Гадаринскую ради бесноватого? Это люди, которые стонут, и в аду всем будет больно. Там счастья не будет никому. И сегодня Бог, пустив через муки страдания своего сына, чтобы взбуже можно было в микрофон сказать: во имя Иисуса Христа сегодня проповедуется покаяние и прощение грехов. Это самое главное. Это гарант и стабильность спасения. А излияние Духа Святого, чудеса, знамения, это все прилагается со Спасителем. Потому что Его сила действует несравненно больше и дает, чего просим или помышляем. И мы сегодня здесь, на этом месте, можем стоять перед Ним, как Авраам стоял рядом с Ним. И удерживал его разговорами как подольше, чтоб попозже поднялся там дым. А может, там еще Лот кому-то скажет. А может, еще успеет сбегать к зятю своему и сказать: выходи, рассвета уже не будет. Кто-то стоял пред лицем Божьим. Авраам знал, что когда Бог пойдет и посмотрит, он увидит, что это так. До неба добирается уже только то, что правда. И когда Авраам встал на следующий день, подошел к тому месту, где стоял перед Богом, посмотрел, узнал Бог. Это правда. Но время, когда Бог стоял с Авраамом, жизнь в Содоме еще продолжалась. Хотя те мужи уже пошли туда. И казалось, безысходность. Братья и сестры, сколько говорится за молитву, сколько говорится за... чтобы не унывали, за опущенные руки, чтобы ободрились. Бог мысли твои знает. Это не ты придумал. Это Он сказал. Это не ты избрал Его. Это Он избрал тебя, чтобы ты шел
и приносил плод. Это все из Него. Это Он захотел, и потому мы покаялись. И у Отца нашего обителей много. О, вы, напоминающие Господи, не умолкайте. У Авраама была гарант стабильности в личной жизни. Зачем ты, Авраам, лезешь? Зачем тебе нужен тот Содом, та Гомора, те грешники? Но Авраам понимал, чем дольше Бог будет рядом, тем там еще продлится время. И мудрые уразумеют и используют это время для покаяния и для спасения. Может, не слушают тебя твои родственники, масса записок. Не унывай перед Богом просить о покаянии и о прощении грехов во имя Иисуса Христа. У меня мать неверующая, батько невіруючий, тесть невіруючий, теща невіруюча. Мать заболела с переломом ноги, упала, сломала ногу. И я ей говорил: мама, у нее свои заботы были. Это ты, сынок, такой хулиган был, бандит, это тебе нужен был Бог. А мы хорошие люди, инженеры. Нету инженеров у Бога, нет директоров. У Бога есть спасенные, есть погибшие. Где ты сегодня стоишь? И прихожу до мамы в больницу, говорю: мама, молись до Бога. А мать поворачивается мне и говорит: сынок, день и ночь молюсь, ибо много ошибок сделали в жизни, и перед ним виноваты. И я слышу слова покаяния, говорю: читай Новый Завет. Говорит: читаю. И я его понимать начала. Душевный не принимает того, что от Духа Божьего. Матери стало легче. Я проехал к ней на 20 минут, а задержался на 3 часа. Дождался там нужных врачей, все с ними, порешал вопросы. Приезжаю домой, мне говорят: мама умерла. Я говорю: чья? Говорят: твоя. Да вы что, как она чуть ли уже не на ноги не встает. Вставала, ей так прекрасно стало. Умерла. И снится внучке. Если бы мне приснилось, я бы не поверил. Снится внучке. Лежит бабуня мертвая. И дочка пробегает. Бабуня открывает глаза и как засмеется. И мать, и дочка говорит: бабуня, ты успела покаяться? Она говорит: да. Ты будешь жить? Я говорю: нет, я умираю, но я успела покаяться. Улыбнулась и закрыла глаза. Я говорю: Боже, як я цього хотів, якби ти мені показав, я б не повірив. Бог взяв дитину і сказав: слухай, тих, яких є Царство Небесне, слухай їх. Сьогодні батько мій молиться, і кровотеча зупиняється. Сьогодні течить. Лежить на постелі, говорить: я помню все, що казав Міша, і молюся. Не опускай руки. Во имя Ісуса Христа небо дає покаяние і прощення гріхов. Это больше, чем почка исцеленная. Это больше, чем печень здоровая. Это больше, чем избавление, исправление. Это ты целый в Его вечном царстве, где лично Бог своей рукой сотрет твою каждую слезу с твоих очей. И сегодня я бы не хотел бы сказать это слово. Язык не поворачивается. Я знаю, братья, язык не поворачивается. Наше зібрання йде до закінчення. Я не хочу быть таким проповедником, який закінчить цей двері закриє на такому зібранні. Я хочу сказать сегодня: мне повезло, что я верую в Бога. І я думаю: Господи, а якщо я буду не останнім проповідувати, а на початку брати скажуть, як я буду казати про покаяння і про прощення гріхів? І брат Вася повертається і каже: будеш казати останнім і кликати людей до покаяння. І я знаю, браття, ті люди, які відкликаються на покаяння, це не кінець зібрання, а тільки початок. Чи тобі 80, чи тобі 90. Це тільки початок зібрання з Богом в одне ціло, в церкву Христову, яку пекельні ворота не здолають. І сьогодні ми тут з молитвою перед Богом, щоб покаяння йшло по Україні, щоб не ці бікборди
із словами, а щоб царі наші роздирали одіж, посипались пеплом, вретіще одівали, падали на колені і говорили: Боже, прости, помоги. Нужна молитва, нужно тот, кто станет в проломе, чтобы прошло прозрение, чтобы пришло увещевание, чтобы пришло вразумение. Мы сегодня слышали за поля моавитские. И мы всегда смотрим как-то негативно на эти моавитские поля. А другой раз кому-то нужно туда пойти и стать марою, чтобы привести руф. Чувчине. И Христос пришел на эти поля греха и беззакония и был обезображен и паче всех сынов человеческих, чтобы ты сегодня мог здесь сказать: прости меня, я каюсь, я не хочу быть в аду, я хочу быть в раю. И сегодня исполнилось время, приблизилось Царство Божье к твоей душе. Покайся и веруй в Евангелие. Тот, кто покаялся, тот, кто знает Бога, не опускай руки. Молись за покаяние. Может, ты не видишь успеха очевидного, но он придет обязательно. Ты слышал, что говорит Господь? Я чую молитву твою. А Бог умеет ответить тем, которые надеются на Него. Исаак ложил одно зерно, а брал 100. Где бралось 99? А он послушался и не пошел в Египет, а ходил там, где ему сказал Бог: иди путем новым и живым. И если ты не в мире с ближним, мне жизнь продлена для того, чтобы это сказать. Кто на кого имеет жалобу, примиритесь. Де поганий дьякон в церкві, де поганий пресвітер, де тобі не нравиться, прийди, скажи: простіть мене, брати. Це я був неслухняний, це я був непокірний. Де чоловік на жінку дивився, як на віщ, ти топтав вінця, якого дав тобі Господь. Де жінка дивилася на чоловіка: таке щось, от у других, а це моє таке щось. Прийди, скажи: прости мене, я угнітала, я не цінила славою Христовою, прости мене, чоловіче. І ти побачиш, він не там десь за хмарами, в неприступному світі. Він дуже близький до серця твого і до душі твоєї, і думку твою знає. Слава йому! Ми йдемо до молитви, брати і сестри. І хто в нашому зібранні хоче покаятись в ім'я Ісуса Христа, щоб отримати нове серце, розум праведника, і щоб Господь не зайшов до твого Содому і Гомору, а щоб туди милість Божа прийшла, благодать Духа Святого, чудо і знамена Божі, і набагато більше, про що ти думаєш, чи навіть можеш помріяти. Сьогодні твій час. Ми йдемо в молитві, і сьогодні кличемо тих, хто хоче покаятись, виходьте сюди наперед. Де ви є? Ідіть сюди. Сьогодні виповнився час для вас. Вас беріг Христос. Вас берегла Божа благодать і Дух Святий. Щоб не попали в аварію. Щоб не підрізали ножем. Щоб не вмер через передозировку. Сьогодні Бог кличе тебе не до проповідника. Сьогодні кличе Бог тебе особисто до себе. Сьогодні твій час і твій день. Сьогодні твоя вічність. Сьогодні небо відкрите для тебе. Сьогодні Бог зібрав іздалеку і звіз сюди, щоб дати тобі покаяння і прощення гріхів. Сьогодні ти знаєш, що щоб ти сьогодні став тут на колінах, Христос ішов на муки і страждання. Не срібло за тебе сьогодні плотиться, а кров Христова лється. Сьогодні Дух Святой оливою в твою посудину пусту виливається, щоб ти жив і жив вічно. Сьогодні знімається з тебе прокляття, і Бог дає твоє благословіння. Сьогодні ім'я твоє, яке написано на поросі, пишеться в книгу життя, в небі святому, щоб ти не загинув. Сьогодні люди, сьогодні свідомий світ, научний світ сьогодні думає, звідки причина, звідки потеплення, що не можуть зупинити, океан підвищується, держави йдуть під воду, а Бог каже: покайтесь і віруйте в Євангеліє, і побачите благість мою на дорозі живих. Ще на цій землі ти побачиш щастя і мир Божий, який збереже серце твоє і думку твою в ім'я Ісуса Христа. Господи, перед тобою сьогодні схилили люди ці коліна, і за одну душу радіє небо, а люди йдуть, покличе не проповідник, а Бог
Духом Святим. Брати і сестри, молимось за покаяння на Україні. Молимось, щоб олива Божа виливалася. Молимось, щоб небо відкривалося і світло, яке понад сонячне сяйво, освітлювали душі сьогодні сиріт, вдів, п'яниць, блудників, злодіїв, Господи. І вони йшли і бачили, щоб Павлу колись Бог сказав: «Я ізбавив тебе від іудеїв і від язичників, куди посилаю, щоб ти відкрив глаза їм». Очі треба відкрити, щоб побачили, куди йдуть і чим закінчиться, якщо не зупиняться. І щоб обратилися тьми к світу і от власті сатани к Богу. Вот почему Голгофа, вот почему жертва Ісуса Христа. Это не просто избавиться от сигарет, это не просто избавиться от алкоголя. Это от власти сатаны избавиться. Это чтобы были открыты очи сердца твоего, чтобы ты не упал в яму. Братья и сестры, вы знаете, как есть написано. Если слепой пойдет, какой конец будет, упадет в яму. А если слепой поведет слепого, двое упадут. А если трое слепых пойдут, да если тысячи и миллионы пойдут слепых, та яма примет всех. Дна в этой яме нету. Это бездна, это преисподняя, это Аватон. Сегодня Бог не в бездну хочет, чтобы ты пошел, а в ясное небо, чтобы впереди тебя ждала не яма, а светлые небеса в Иисусе Христе. Сегодня покаяние и прощение грехов. Сегодня покаяние и прощение грехов. Даже для тех, кого их здесь нету, исполнилось время и приблизилось царство. Сколько эту Украину хотели утопить в братоубийственной войне и в крови ближнего. В 91-м году, как вы слышали, я покаялся, и Бог мне показывал, улицы забиты и площади забиты людьми, где-то не было где иголки, как говорят, упасть, и все тянули руки к небу, и это правильно, и такая Украина будет, потому что мы молимся и надеемся на Бога, будет такая Украина, и ты сегодня руки тянешь к небу и правильно делаешь, оттуда приходит помощь, и помощь от Бога, сотворившего небо и землю, разум его не следим, и в него есть для тебя жизнь и жизнь с избытком. Иди сегодня, дорогая душа, где бы ты ни был, иди сегодня. Сегодня Бог сохранил эту Украину, дал мирное небо, и перед тобой шли люди, страдая. Христос и шел на муки и страдания, чтобы не только давать исцеление, а чтобы давать покаяние. Самый великий дар – обращение тьмы к свету, от власти сатаны к власти Божьей. Где Дух Святой Господень, там свобода. Не надо платить, за это нет цены, если бы даже продать всю землю с ее богатствами. Поэтому платило небо, и не золотом, серебром. Отец рассчитался с сыном своим, чтобы ты имел жизнь и имел с избытком. Сегодня твой день. Где бы ты ни был, как бы ты ни был далеко, сбоку, спереди, сзади, Бог тебя зовет сюда. Выйди к нему, он пришел к тебе, и ты поймешь, может, как ты сегодня слышал, я и не знаю, что это врата небесные. Когда-то я не знал, пришел, хатка такая, с крышей прогнутой. Я посмотрел, ну какой здесь может быть Бог? Но не так смотрело на мое сердце небо. Он знал, что я через неделю буду стрелять в жену и буду желать застрелиться сам. Из той хатки открылось небо, и я понял, это Вифиль, это врата небесные. Может, не было перины, может, не было подушки, только посох у Якова и камень под головой. А Бог не дает богатства земные. Его разум не следим, и ему эти богатства тоже не нужны, что ты ему понаобещаешь. Он дает больше, чем хлебище или питье. Он дает Духа Святого, образ мысли праведника. Я пришел в простую хатку, а встретился со святым Богом. Я не был праведником и ни от кого никогда этого не слышал. Но я не знал еще того, который умирал за грехи мои и поднялся, и вознесся ради моего оправдания. И почему с неба пришел в жизнь мою не меч карающий и не суд праведный, а милость Духа Святого, потому что Иисус — имя Мессии и Спасителя. И это есть истина. Сегодня, дорогая душа, это истина. Этот Иисус зовет тебя, чтобы не выстрелила смерть в сердце твое, чтобы не пришло слова, сколько братья и сестры, сколько нужд там в этих мешках за семьи. Сегодня здесь вас ждет Господь. Сегодня Бог ждет здесь вас. Ты не сможешь ничего сделать в доме своем, если ты не вернешься туда с Иисусом, если ты не пойдешь туда с Христом, если ты не пойдешь туда во имя Господне. Там в Северной Осетии я шел в одну семью, там неверующие люди. Как меня
меня представили, я не знаю. Но человек взял сумку патронов, автомат Калашникова и сказал: я 2 рожка, 60 патронов всажу в этого проповедника. А мы стали с одной сестрой на колени. Она просто знала грузинский язык и могла перевести людям, плохо понимали по-русски. Мы стали с ней на колени и сказали: Иисус, во имя Иисуса Христа, мы идем туда, мы просим Тебя, будь с нами. Мы зашли в этот дом, поприветствовали, и он зашел следом за мной. Я смотрю лицо у него, что случилось, что я же ничего не сказал еще, ничего не сделал в этом доме. Я смотрю, у него зрачки расширены, губы белые, а я не знаю, что следом за мной зашел человек с автоматом, и он поставил автомат у двери. И когда я поприветствовался и сказал несколько слов, у него перевернулась всю внутренность. И он сказал: я чуть не застрелил человека. Он пришел не разрушить мою семью, а помочь ей. Он признался через 2 года, что он вышел с дома и закопал автомат. И сказал: я больше оружия в руки не возьму. И когда я уезжал с Кавказа, он говорил: Михаил, я хочу, чтобы ты знал. У тебя здесь есть не друг, а брат. Может, он не ходит сегодня в собрание, как и я. Но у меня есть на Кавказе, в Моздоке, человек, который не против меня, а за меня. И автомат закопанный. И 2 рожка. И сумка тоже. Братья и сестры, я ему потом говорил: Давид, если бы не Господь, да скажет Израиль, я бы не помог дому моему, потому что мой дом тоже пришел к катастрофе. И я хотел застрелить. И не выстрелили тогда мое оружие, потому что Христос укрыл в тени своих крыл. И сегодня Он хочет укрыть тебя. Может, сегодня все в порядке в твоей жизни, и ты думаешь: завтра. Завтра может быть уже вечность, как есть написано. Вчера, сегодня и вовеки. Завтра для многих будет уже вечность. Сегодня время благоприятное. Сегодня день спасения. И у меня есть еще такой один грех на Кавказе. Давид говорит: Михаил, как только ты приезжаешь на Северный Кавказ, ты обязательно должен жить только в моем доме. Я говорю: Давид, нельзя так ставить категорический вопрос. Даже Бог дает выбор. Жизнь и смерть я тебе предложил. Бог не ставит категорично так человека в тупик. Давид меня аккуратно выслушал, потому что любит. И говорит: Михаил, я не Бог, поэтому у тебя выбора нет. Как только будешь приезжать, ты будешь жить только в моем доме. И я вынужден всегда приезжать к Давиду. А мне хочется ехать в этот дом. И этот дом уже увидел в сновидении, как Давид первый, потом жена, а потом 2 детей, пошли на другой берег мутной реки. И придет время, тот, который начал в них доброе дело, тот, который забрал оружие и дал Давиду видение увидеть, тот переведет их на тот берег грязной реки, где Бог отрет слезы. Мы сегодня стоим перед лицем доброго Бога, который любит миловать. Может, хоть еще одна душа есть. Бог ждет тебя и ради тебя готов идти, ждать, стоять, миловать, терпеть. Но не опоздай, чтобы кто из вас не оказался опоздавшим. Сегодня эти люди стоят не перед людьми. Сегодня люди стоят перед Богом. Сегодня не во имя проповедника, не во имя служителя дается покаяние и прощение грехов. Сегодня небо открыто. Сегодня новое сердце. Сегодня образ мысли дает милосердный Мессия, Сын Бога Живого, который открывает ум к разумению Писаний и Духом Святым изливается в сердца. Братья и сестры, не один, а 2. Благодатью на благодать. Больше дает Бог сегодня прилагает. Может, еще. Торопитесь, торопитесь. Никто из нас не знает, будет следующий избуш или нет. Может, это съездное уже будет на золотых тротуарах с пальмами или ветвями в руках. Вдруг внезапно, во мгновение ока, это произойдет. Когда-то братья одни в Дагестане 16 метров летели на машине. Вот так вот через крышу. 16 метров. Было время крикнуть: Господи, спаси. И когда пастор вышел с больницы и сказал: братья и сестры, не оставляйте покаяние на последний момент. Никто из нас, 4 в машине, не успели крикнуть: Боже, спаси.
А летели, казалось бы, долго. Не думай, что у тебя будет возможность какого-то преступника перед смертью, и Бог выхватит. Это может случиться намного раньше. И мы знаем пример в Писаниях. Христос распинался за эти примеры. Это не пустяки были. Это не просто поговорить, занять толпу, бо нечего сказать. Человек крепкий, урожай прекрасный, ничего не предвещает беды, строит житницы. И потом посмотрел на успех очевидный и говорит: душа, покойся, на долгие годы у тебя есть. А там нужно было не житницы ломать, не пшеницу собирать, а одну букву изменить. Не покойся, а покайся. И у тебя есть не на долгие годы, а на веки веков благодать на благодать Божья. Не было покоя, в ту ночь пришли и взяли душу его. И тогда видит Лазаря на лоне Авраамовом. И весь в муках, страданиях. Он уже не мечтает даже о капле, а хотя бы прохлади. Братья и сестры, это не мои слова. Это его воля, чтобы все люди спаслись. У Бога нет ни одного лишнего человека. Может, еще хоть одна душа, и мы будем молиться. Брати, сестри, молимся, молимся. Є ж ще хтось не встиг, ще двері відчинені. Ще в цю хвилину ви можете підняти руку, останній шанс. Сказати: Господи, а написано: всякий, хто призове ім'я Господнє, спасеться. Можете десь далеко, підніми свою руку і скажи: Господи. Іде молитва, усилює, брати, сестри, молитву. Дух Святий продовжує роботу, ще йдуть люди. Ще схиляються, ще падають на коліна, ще не одна душа. А ми молимося, хай чує сьогодні небо. Прийшло визволення, каже: я прийшов випустити змучених на волю. Чи ж Ісус прийшов випустити? Змучився, чи ж ти змучився, чого стоїш? Біжи бігом, пускайте там дівчину. Пускайте, чуєте? Дух Святий продовжує працю. Сестри, брати, він прийшов випустити. Ти змучився. Чого стоїш, ще мучуся? Пускайте, ще там дівчата біжать. Ще. Дух Святий продовжує працю. Останній шанс. Іде молитва народу. Сестри, брати, молимося, хай Бог спасає. Хай він сьогодні пройде по цьому стану. Хто ще змучений, схиляйся, чуєш? На тебе чекає Господь. Бігом біжи! Останній шанс! Ще пускайте там дівчину, пускайте. Дозвольте ще. Ми, брати, сестри, продовжуємо молитву. Хай Дух Святий заповниться місце. Алілуя! Алілуя! Відчинені ще двері. Чуєш, чоловіче, жінко? Двері відчинені. Чого вагаєшся? Думаєш, завтра, може, на слідуючий раз? Сьогодні останній твій шанс. Бо написано сьогодні, нема написано завтра. Сьогодні, як почуєте голос Божий, не робіть закам'янілим ваше серце. Хто ще не встиг, піднімайте швиденьку руку. Іде молитва, брати, сестри, продовжуємо стукати. Алілуя, хай відступить всяка ворожа сила, той, який зв'язує руки, ноги, розум. Хай він відійде і дасться воля для тої людини в ім'я Ісуса Христа. Чуєш, не вижене тебе Господь. Пускайте, ще там жінка біжить. Чуєте, брати, сестри, Дух Святий, бачите, усилює молитву, і він починає шукати. Виривається, бо піднімаються молитви до неба, і ще вириваються люди. Алілуя, хай Божа благодать продовжує цю працю, амінь. Він ще не завершив війні, ще сьогодні світить сонечко в небі. Над твоєю головою є любов Господня, і він кличе. Алілуя, слава Ісусу. Ще там хлопчина біжить. Я чую, Дух Святий каже, я хотів уже завершувати молитву. Чую, Дух Святий каже, ще є. Чуєте, ще є, молимся, брати, сестри, ще є. Чиясь мати плакала. Кого сльози не висихали щовечора. І ось ідуть її сини. Пускайте тих хлопців, пускайте ще, брати, сестри. Дух Святий продовжує працю, я знаю, ще є такі сини. Сини, чуєте, у твоєї матері сльози не висихають, чого ти стоїш, вагаєшся. Її крик почуло небо.
Алілуя! Ще пускайте тих хлопців! Ще ви чуєте, Дух Святий спасає тих молодих хлопців! Ще біжать! Давайте дорогу! Заплакані біжать! Це молитви материнські ночами! Ночами до неба! І сьогодні Бог подає спасіння їм! Алілуя! Слава! Ще пускайте того хлопця! Чуєте, Дух Святий говорить до молодих людей сьогодні! Хлопці, дівчата, де ви є? Чого вагаєшся? Швиденько, швиденько сюди вперед! Твоє мати сплакалась, а сьогодні твій час. Ще там хлопчина біжить, давайте, давайте ще тому молодому хлопцю дорогу. Алілуя, слава Ісусу, чуєте? Дух Святий не стомився спасати, ні, бо відкрилося небо, алілуя. Благодать Господня зійшла, чуєш, відкривай своє серце для Ісуса. Я чую, Дух Святий каже, ще не всі, чуєте, де ви є, дівчата, хлопці, де ви є? Чуєте, ви стоїте, не вагайтеся, останній шанс, де ви є, ще хтось, ще одна дівчина біжить. Чую, я чую, ще каже Дух Святий, я ще хтось, чую, за кого сьогодні ще затримка, це на тебе чекає Господь. Де ти є? Молимся, брати, сестри, молимся, хай Дух Святий продовжує сьогодні. Ще є дівчата, яких кличе Бог, ще є хлопці, ще падають на коліна, ще йдуть, ще там ззаді рух, ще йдуть. Дух Святий зближає їх сьогодні, веде, веде, щоб випустити на волю. Алілуя, слава Ісусу, праця ця продовжується, пускайте, ще йдуть, ще йдуть, ще йдуть дівчата, чуєте, дівчата вас кличе сьогодні Господь. Ще схиляються дівчата, чуєте? Я бачу, як Дух Святий поетапно, він сьогодні продовжує працю. Ще там ідуть дівчата. Давайте можливість проходити. Давайте, давайте, ще там двоє біжать. Пускайте, пускайте тут, тут ідуть. Пускайте, пускайте, чуєте? Дух Святий захоплює одного за одним. Ідуть. Продовжує Дух Святий роботу. А ми молимося, брати, сестри. Ще я бачу рух, ще там з правого боку, давайте можливість проходити. Хай схиляються перед всемогутнім, всесильним, святим Богом сил, Творцем неба і землі. Алілуя, пускайте там, там ще, ще, ще тут, пускайте, давайте можливість проходити. Зліва справа, ще йдуть, ще, ще чоловіки йдуть, дівчата йдуть. Схиляйтесь, схиляйтесь перед Господом, Він вас любить. Я дивився, той чоловік довго стояв, поглядав, але ось прийшов, прийшла його хвалина покаяння. Це Божа праця. Алілуя, ще, ще Дух Святий продовжує, алілуя. Я відчуваю, як Дух Святий каже, ще не всі. Ще є молоді люди, чуєте, є хлопці, дівчата. Мені Дух Святий каже, ще на вас чекає Господь, де ви, бігом сюди. Одна хвилинка, ми зараз будемо молитися вже в закінчення. Ще, ще молимося, усилюємо молитву. Де вони є? Де ті, на кого сьогодні чекає Господь? Швидше, швидше, це остання твоя хвилина, останній шанс, чуєш, останній шанс. Встигли зараз, ще схиляються, слава Богу, ще схиляються. Ще кому той останній шанс? Пускайте ту дівчину, пускайте. Пускайте з лівого боку. Ще це шанс для неї. Алілуя, слава, слава Христу. Ще з правого боку падає на коліна. А ми молимося, чуєте, Дух Святий ніколи помилок не робить. Ні. Він все знає, він бачить твої думки і знає твої думки. Алілуя. Він ніколи не обманює. Він сказав, він пильнує над словом своїм. Алілуя, слава Христу. Благословен Господь. Молимося, молимося за ці всіх, які схилились на коліна. І якщо ще ти не встиг, вагаєшся. Я пригадую, як одна дівчина казала, я хотіла йти. Сльози бризнули з очей, але я тільки хотіла рушити крок, мої ноги окам'яніли, як хтось зв'язав. Я нічого не могла ні сказати, не крикнути. Я не могла, але потім останній час вона під силу підняла руку, і вона відчула, як Дух Святий зійшов, і ноги відпустив, і вона побігла вперед. Чуєш, Дух Святий сьогодні дасть волю. Підніми руку, якщо не можеш йти, а Він тебе чекає. Він приведе тебе сюди, чуєш? Молимося, молимося, брати, сестри. Ще хлопець схилився перед Богом. Ще, ще, я чую, ти Дух Святий продовжує працю. Алілуя, йде праця Духа Святого. Христос сказав, я побудую церкву, це Він будує. Це Він кличе, чуєте? Він будує і Він кличе. І Він відповідає. Алілуя, бо це Його воля. Це Його воля спасіння.
Слава Ісусу! Ще хлопці схиляються, ще схиляються! Слава Ісусу! Він продовжує працю! Слава Ісусу! Молимося, молимося, брати, сестри! Хай ще витруться сльози в заплаканої матері! Хай той син прийде, скаже: «Мамо, я спасенний!» Ще падають на коліна хлопці, чуєте, дивлюся, як молодь сьогодні Дух Святий захопив хлопців, дівчат. Ще хай та мати підніме очі радості до неба і скаже: «Дякую, Ісус, що мій син сьогодні знайшов спасіння». Алілуя, це твоя зустріч з Богом сьогодні. Це саме відповідальний момент. Молимося, молимося, брати, сестри. Алілуя! Слава тебе, великий Бог! Да будет благословенно имя Твое, Отец, во веки веков. Ты не оставил нас сиротами. Ты Сына Своего послал в этот мир. И причиной этих действий была Твоя любовь. Ибо Ты так полюбил мир, что отдал Сына Своего Единородного, дабы всякий верующий в Него не погиб, но имел жизнь вечную. Слава Тебе, чтобы нам было покаяние в жизнь, чтобы отвернуться от власти сатаны, чтобы открылись очи наши, и мы видели мир Божий. Нужно было сыну пострадать, как написано в законе Моисеевом, в пророках, в псалмах. Все свершилось, и ты воскрес, Мессия. Ты совершил все самим собою, чтобы дать покаяние и прощение грехов. И сегодня эти склоненные колени — это подвиг души твоей, это Голгофа, на которой ты был распят, это слава креста, на котором ты был распят, это смерть и воскресение и живой Бог среди нас. Поэтому сегодня здесь есть покаяние. Господи, ты знаешь каждую душу и каждое сердце. Ты Духом Святым видишь их слезы, Господь, и знаешь глубины их вздоха. Ты знал их прежде сотворения мира. Ты знал, когда их еще не было в утробе матери. И ты видел этот день, когда они станут перед тобою с покаянием, признавая себя грешниками и прося у тебя прощения. Прости им грехи и беззаконие. А мой кровь своею, наполни Духом Святым, вложи и впиши их имена в книгу жизни, а в сердца их вложи заповеди Твои и постановления. Дай им образ мысли праведника и научи их так исчислять дни свои, чтобы приобрели сердце мудрое. И Господь путем новым и живым они шли той дорогою, которая ведет в то вечное небо. Мы славим Тебя за этот путь, которым стал Ты, Христос. И Ты ведешь нас этим путем и ведешь нас в тот город, где художник и устроитель Бог. Сохрани и благослови, Господь, всем собраться, чтобы никого не потерять по дороге. Как Моисей говорил: и грудных, и до копыта, седых всех заберем. И чтобы собраться в Твоем вечном небе и славить Тебя и здесь на земле и в вечности. Господи, ибо достоин Ты славы и хвалы. Просим Тебя за Украину. Господи, вложи в сердца наши ту молитвенную жизнь. Стоять перед Тобою, как стоял перед Тобою Авраам. И чем дольше Ты беседовал с ним, тем позже Ты поднялся над Содомом. Нам нечем сегодня хвалиться, Боже. Мы просим у Тебя, Господь, того света, который превосходит солнечное сияние. Мы просим Тебя пойти по улицам, городам, изгородям и перекросткам и озари эту Украину светом лица Твоего, чтобы от мала до велика, чтобы все эшелоны власти покаялись и обратились от власти сатаны. Чтобы с ними произошло то, что с Закхеем. Чтобы те, которые думают о себе особо набожные они, чтобы с ними произошло, как с Иаиром. И они познали, что твое место проповеди не у моря, а в синагоге. Ты глава церкви. И не мы тебе будем указывать, что делать. А для всех послушных тебе ты сделался виновником спасения вечного. Сегодня перед тобою на коленях стоит слава твоя, Господь. И подвиг души Твоей. Вселись в них и ходи ними. Возьми их крепко в Твою руку, чтобы не похитил сатана и не украл лукавый. И своей действующей силой сделай их свидетелями сему. Свидетелями покаяния и прощения грехов. Благослови их семьи, их родных и близких. Воздай им, Господь, и нужды сердца исполни. А так каждого, Господь, кого Ты привел на это место, от мала до велика, благослови. Молиться и не унывать.
делать добро и проповедовать имя Иисуса и возвещать о том, что ты грядешь скоро. Да преклонится пред тобою всякое колено. Достоин ты, и чтобы небесные, и земные, и преисподние. Ибо нет еще кроме тебя, ты един, и тебе вся хвала, слава и честь, Отец, Сын и Дух Святой. Аминь. Підніміться, будь ласка. Де ви проживаєте, там ідіть в живу церкву, служіть Богу, виконуйте Слово Господнє, будете благословенні. Сьогодні не тільки ми раді, небо радіє, ангели співають. Достоєн ти, Агнець. На зараз, брати, сестри, ще будуть молитви. Дуже багато записок. Прошу, брат Дмитро приведе до молитви. Брати та сестри, кажеться, що браття вже все сказали. Кажеться, вже все вичерпали і положили в наше серце. І мені напоминаються слова пророка Ісаї в 40 розділі. Предостанні стіжки там написано. Хіба ти не чув? Хіба ти не знаєш, що вічний Господь, сотривши кінці землі, не втомляється? І розум його не слідим. Він дає втомлому силу і зімовчому крепость. Юноші втомляються, молоді люди падають, но надіюються на Господа, обновляться в силі. Алілуя! Став нашому Господу! Потікуть і не устануть, поднимуть крилля, як свої орли. Алілуя! Слава Ісусу! Брати та сестри, Бог не втомляється і не втомився сьогодні чути твої молитви, наші молитви. Слава нашому Господу! Слава Йому! Він не втомляється і не втомився дивитися на тебе, на твої немощі, на твої хвороби. Він не втомляється. Він жде, поки ти набереться віри і скажеш: Господі, спаси мене! Господі, помилуй мене! Господі, оздоров мене! Я віру у Твоє сильне оздоровлення. І Бог спасе. Бог благословить. Бог помилує. І Бог хоче, як брати казали, не тільки, щоб ми вірили в Його, а довіралися Йому. Амінь. Алілуя, слава Господу. Довірся, мій заре, сьогодні, що ось заре твоя хвороба, твоя немощ війде від тебе. Амінь. Було сказано, що кров святає на цьому місці, омиває. Рани очищають, рани благословляють нашого Господа Ісуса Христа. Його руки є на цьому місці. Амінь. Алілуя. Алілуя. Слава Ісусу. Я можу впевнено сказати з Іліою, пророком Господнім, я чую ще шум дождя. Амінь. Алілуя. Брати та сестри, я вірю, що Бог благословить. Ось бачите, скільки тут записок. Це може бути тисячі. Тут горе, біди, нещастя, переживання. А ці платочки, а ці одежі теж горе. Безсонні ночі, крик душі. Голосять люди день і ночі до помощі до Господа. А Він є сильний. Амінь. Алілуя! Він сильний зцілити твій рак. Він сильний зцілити твою хворобу, ти туберкульоз. Він сильний дати милості і благословіння. Амінь. Довірся. Слав Господа. Слав Господа. Слав Його. Амінь. Один молодий хлопець свідкував. Каже, я був збужі. І в мене крепко все життя боліла голова. Коли стали молитися, сказали, положи руку на мою голову. Кожний, чи там на форе місце, я положив на мою голову, і вдруг я почувствував, голови не стало в мене. Що буду робити? Я був страшно здивований і зляканий. Що буду робити? Голови не стало в мене. Знов щупаю. Нема голови. Оце біда, оце горе. І вдруг я знов щупаю, голова стала, і голова перестала боліти. Амінь.
Алілуя! Я би хотів, брати та сестри, може, ми багато що знаємо, може, нам голова вже болить отих всіх знань, оцієї всякої науки, цього світу. Хай би цієї голови не стало, помінь. Хай би стала друга голова, яка славить ім'я Господа Ісуса Христа. Алілуя! Слава Богу, брати та сестри! Хто хворий? Я вас прошу, підніміть ваші руки. Це не для мене, не для братів, а для Ісуса Христа. Бачим. Ой, є багато хворих. А скільки є тут лежачих. Отут в цих платочках лежачих, хворих, нужденних. Ось зараз ми будемо молитися. Ці руки, я вас ще прошу, положіть на ваші хворі місця. Це ваше тіло. Ви можете скрізь положити його. Амінь. Ми довіраємо вам. Амінь. Слава Ісусу. І туди піде сила. Туди піде благословіння. Амінь. Алілуя. Туди піде Божа благодать. Амінь. Алілуя. Під тими руками вашими будуть руки Христа. Алілуя. Довіртесь Богу. Ось стала молитва. Вже йде молитва. Брати, піднімайте руки. Ми молимося. Всі взиваємо до Господа в щирі молитві за оздоровлення. Амінь. Ложіть ваші руки, ложіть на форі місця. Алілуя. Молимося. О, наш Господь, слава тобі, Ісус. Хвала тобі, наш люблячий Бог. Ти знаєш, нужду, Господь. О, Ісус, кладися. Благодатью неба. Алілуя. О, сила Духа. Слава неба, Господь. О, сила Господня. Рука Божа благодаті неба. Алілуя. О, Ісус, коснися. Де положи руки во ім'я Ісуса Христа Назарея. Хвороба геть звідти. Амінь. Алілуя. Рак щезне. Алілуя. Амінь. Всяка хвороба, де положи руки, щезне во ім'я Ісуса Христа. А також, Господі, ти бачиш оці записки. Ти бачиш оці платочки. Господи, брати, ложи свої руки. Ісус! Ісус! Ісцеляй! Ісцеляй! Алілуя! Ім'я Твоє сильне, амінь! Ім'я Твоє бояться бесі! Вся преисподня трепеща! Ім'я Господне, амінь! Алілуя! Тобі слава! Тобі слава, амінь! Алілуя! Хвала Тобі, наш Бог! Алілуя! Алілуя! Вічна слава! Вічна алілуя! Хвала Тобі, наш Бог! Прослався наш Бог! Отець, Син і Дух Святий! Амінь! Чи ви знаєте, що ми з вами зробили? А? Ми туди, де ви вложили руки, послали ім'я Ісус. Славте Господа! Не всумніться в цьому імені сильному, всемогущому, якого боїться ад, преисподня трепеще, вся вселенна трепеще в ім'я Господа Ісуса Христа. Тим паче ваші хвороби, вони уйдуть, тому що туди послане ім'я Ісус. Алілуя! Хвала! Вічна слава Йому! Скажіть всі разом! Алілуя! Алілуя! Хвала Богу! Амінь!